Перша хвиля пандемії у березні, розподіл на карантинні зони і карантин вихідного дня. А тепер ще й нові обмеження під новорічну ялинку. Яким буде локдаун по-українськи? Саме тема локдауну зараз найбільше обговорюється в уряді, на Банковій, ба більше, на кожній кухні, у кожному домі. Що ж планують політики? До чого готуватися бізнесу, а найголовніше – коли? Яка мета ізоляції? Чому через рік після пандемії ми заговорили про цей термін і як будемо жити під час і після локдауну? Добрий вечір. Це ток-шоу «Політика без правил» в ефірі телеканалу «Правда». Тут сьогодні говоримо про локдаун, а також про те, чиєю вакциною робитимуть щеплення українці вже наступного року. Андрій Новак, голова Комітету економістів України. Наталія Онопрієнко-Капустіна, депутат Київської обласної ради. Доброго вечора. Дмитро Ковальов, підприємець. Доброго вечора. Вітаємо вас. Сергій Євтушок, український політик, нардеп 8-го скликання. Що значить 8-го? І 9-го також. Перепрошую. Вітаємо вас. Вітаю. 8-го і 9-го скликання. Все відразу змінили і в сценарії, і у ефірі. А також вітаємо Олег Назар, імунолог. Вітаємо. І згодом до нашого ефіру долучиться Юрій Камельчук, народний депутат України. Секретар РНБО Олексій Данілов заявив, що локдаун буде 100%, тим не менш, поки що невідомо коли, або зараз, або вже з 2 січня. І, власне, питання до наших експертів, які сьогодні у студії, що потрібно, чого очікувати і що буде тим приводом все-таки до запровадження локдауну. І, власне, хочу це перше питання поставити саме імунологу. Вітаю вас. Що має бути, яка остання та крапля, коли вирішать, що все, от саме з цієї дати ми запроваджуємо повний локдаун? Ну, що стосується кількості захворівших, то офіційно у нас планується, тобто цифра – це 30 тисяч на добу. Тобто це то, як то кажуть, та межа, коли вже медицина має вибирати, кому надавати допомогу. Тобто, якщо ми ще до цієї цифри не дійшли, то як би плануємо ці карантинні заходи, певні обмеження. Ну, наскільки вони працюють, то вже задача епідеміологів, але ж ми бачимо певні зміни. Ну, якщо доходимо до тієї цифри, то тоді дійсно маємо вводити повний карантин і, як то кажуть, розобщити оці потоки населення. До речі, пане Олеже, ви сказали про цифри, і дійсно основною причиною введення локдауну є збільшення кількості інфікованих. Ми можемо подивитися зараз на екран, у нас є графік, значить... По-перше, ми бачимо кількість інфікованих з початку цього тижня по дням, а також ми бачимо, скільки всього в Україні було інфіковано на ковід, а саме 772 760 людей. Одужали, слава Богу, на щастя, 384 426 осіб і 12 960 осіб пішли від нас через цю тяжку хворобу. Тому, як ви сказали, певно, ми будемо спиратися на цифри, уряд буде спиратися на цифри і від цього відштовхуватись. Правда, але так? Я хочу уточнити, коли був запроваджений карантин вихідного дня, от якраз в цей період статистика показала, і цифра, вона перешагнула 15 тисяч інфікованих. Ну, тут ще питання яке, тобто інфіковані, це дані, які дає лабораторія, тобто люди, які звернулися за медичною допомогою з будь-якого приводу, вони їм запропонували або що, вони зробили той тест. Якщо він позитивний, йде статистика, а люди, які не хворіють або які не відчувають, є носіями, вони ж не обстежуються. Так що цифри це, як то кажуть, не остаточні. Тобто ви гадаєте, що набагато більше зараз по факту, я думаю, що людей, які є носіями ковіду? Ну, да. Ну, 30% населення мають, як то кажуть, слабку імунну систему. Mm-hmm. В них самопочуття таке, як то кажуть, важке, да? Але ж вони, як то кажуть, не пов'язуються з цією інфекцією. Думаю, що можливо просто ОРВЗ? Ну, він же починається, то що таке ковід? Вірусна інфекція. Починається як звичайний ОРВІ, і це така сама клініка. Якщо йдуть ускладнення, тоді ми вже людину госпіталізуємо. Якщо ні, то лікуємо, це самоізоляція. Насправді, це ж стаття казали. Насправді маємо так. Проблему з тим, що деякі люди звертаються з
симптомами, але їм відмовляють. Відмовляють по причині, там, у вас недостатньо симптомів, або у вас якісь дивні симптоми. І потім виявляється, людина там йде в якусь приватну клініку, сама за свої гроші робить ці тести, виявляється, що все-таки коронована, як то кажуть. Угу. І далі що? Чи не вважаєте ви за проблему саме, саме виявлення оцих інфікованих? Значить, дивіться, перше, людина, значить, досить багато є так званих агравантів, симулянтів, тобто людина, деякі люди здатні перебільшувати свій стан. Питання яке? Ми не лікуємо коронавірус. Як то кажуть, запам'ятайте, ми лікуємо ускладнення. Якщо людина звернулася до лікаря, ми робимо що? Комп'ютерну томографію, бачимо пневмонію, і ми лікуємо пневмонію. Якщо тест на ковід позитивний, людина знаходиться у відділенні, де є, яка якби пристосована для лікування цієї пневмонії ковідної, якщо тест негативний, ми що, ми все рівно лікуємо пневмонію. А людина звертається, в неї на якісь явище респіраторної вірусної інфекції, позитивний тест. Але пневмонії нема, ускладнень нема. Навіщо вона буде? Вона не потребує ні кисню, ні стаціонарного лікування. Ми відправляємо додому, даємо рекомендації, а далі, як то кажуть, гражданська сознательність. Або ти сидиш вдома на самоізоляції, виконуєш ці, як то кажуть, предписання лікаря, або... Там. Але, на жаль, я знаю такі випадки, коли от отримавши усі вказівки, такі люди потім знаходились вдома, і в них прогресувала якраз таки хвороба, їх ковід, і навіть знаю деяких, котрі, на жаль, не одужали, а померли, знаходячись прямо вдома після того, як вони з лікарні туди поїхали. От як з цим бути? І в лікарнях так само може бути. Питання яке? Якщо це особа похилого віку... А я знаю саме про молодих людей, от що цікаво. Дивіться, питання яке? Є так званий прогресуючий перебіг захворювання. Тобто людина звернулася сьогодні на сьогодні. Станом на цей час, по даним лабораторного обстеження, як то кажуть, фізикального обстеження, ми не бачимо важкого перебігу захворювання. Ми даємо рекомендації, але ж там що, при погіршенні стану звертаєтесь до лікаря. От. А далі вже людина може звернутися, сама а може має аналізувати да, на тобто, перебіг хвороб. Ну, якби, так. Да. Тобто, якщо, що таке киснева недостатність? Це, знов-таки, що вираз обличчя, оцей акроціаноз іде, слабкість, задишка, тобто людина відчуває. Якщо ми візьмемо, це сьогодні цей ковід, я стикався ще з тією типічною атиповою пневмонією, 8-й рік від грипу, наскільки від пневмонії людей помирало. І, знов-таки, на перше місце виходить, не для ефіру буде сказано, оце таке байдужість до свого стану. А це ото пересиджу, а що, ну там якась застуда, та ладно. І коли людину навіть привозить швидка допомога, він каже, та ну я дома відлежуся, все. І оце теж треба якось, ну в чомусь може лякати населення, щоб не відносились байдуже до свого стану. Щоб не ставилось халатно. І, власне, хочу запитати у пана Сергія, міністра охорони здоров'я, пан Степанов заявляв, що якщо буде вводитись локдаун, то буде мінімум на 3 тижні. І, власне, попередять українців за 7 днів. Чи відома вам ця інформація, як можете прокоментувати, і як наразі співпрацюєте з урядом? Таке рішення приймає український уряд за рекомендаціями, так би мовити, можливо, навіть РНБО, там, іншими органами. Але це виключно компетенція уряду, яка затверджується постановою уряду. Нам, народним депутатам, очевидно, щось в кулуарах теж якась інформація прилітає. Але якщо взяти з логіки і з тих цифр, про які ми зараз маємо, щойно лікар озвучив їх, то, звісно, ці цифри неправдиві, бо тестів не робиться в достатньої кількості. Але хоч ті, які робляться, вони також свідчать про те, що рівень захворюваності в кількості тих осіб, які вже, як ви сказали, короновані, дуже великий. І це нарощування йде як сніжний ком. Майже як в арифметичній прогресії, так би мовити. Тому я не виключаю можливість, що дійсно в цей період, коли почнуться цикл новорічно-різдвяних свят, можна буде запровадити локдаун, жорсткий локдаун. В принципі, це тихий період, де не працює особливо ні бізнес, там, ні якісь інші сфери послуг, тому що всі святкують. Там же від Святого Миколая свято, там же Новий рік, там же Різдво, там же... Зараз ви називаєте, в мене серце кров'ю обливається, що не буде такого святкування, як завжди, цього року. Я відразу думаю за усіх людей, які очікували, що нарешті до Нового року якось це все
якщо ви вирішиться, а на жаль... Про те, що відчувають люди, то дійсно нам всім хочеться, як нормальним людям, нормального святкування. І новорічних різдвяних свят, і релігійних свят. Я нагадаю, там, і пам'ятаєте, 19 числа у нас ще закривається і цикл новорічних різдвяних свят, водохреща святе. Люди йдуть в ополонку, окунаються. Пане Сергію, тому, чи буде локдаун, дійсно залежить від уряду. Якщо взяти з логіки, то уряд може такі рішення прийняти, виключно на основі того, що в нас дійсно збільшується захворюваність на цю хворобу. Але я би хотів не тільки говорити про, раз у нас же лікар тут в студії, не тільки про хворобу, про тих людей, які захворіли зараз і потребують допомоги. Да, ми зараз говорили про пневмонію вірусну там і все інше. Я хотів би говорити про другу складову, яка не менш небезпечна для наших людей. А це ті люди, які вже перехворіли на цю хворобу. От я вже мав кілька місяців тому хворобу цю, коронавірус, і до сьогоднішнього дня, вже пройшло 2 місяці, я маю певні ускладнення. У мене тромбоцити, густіша кров. Я приймаю до сьогоднішнього дня, вже 2 місяці, препарати, які розріджують кров. І дивлюсь навколо, да, і вже маю дуже багато випадків, навіть серед своїх знайомих, слава Богу, хоч не з рідні, да, але не дай Боже, помирають люди, інсульти, от. Все те, що спричиняє смерть при загустанні крові, от з цим теж треба боротися. Тому зараз міністру охорони здоров'я, про якого ви згадали, Максима, потрібно подивитися і на цю складову і дати можливість. Якщо навіть закривається на жорсткий локдаун, цей сплячий період, все, то дати можливість працювати тим установам медичного змісту, які проводять реабілітацію для тих, хто вже перехворів, які відновлюють людину. Тому це дуже важливо, тому що якщо ми говоримо, що є, да, процес, є смерть, які там у людини відбувається, коли він хворіє, але є й смерті, які вже помирають люди, які вже перехворіли там, через місяць. Так. Ускладнення дають. От, до прикладу, у мене ускладнення на серце пішло. У мого там близько, там на шлунок, там ще на якісь речі. Якщо не секрет, скільки вам обійшлось лікування? От скільки там коштує там один день лікування? У мене була легка форма. Я не застосовую якихось там препаратів. Я поїхав до нас у поліклініку. Ліні Михайлівна Вовк, як вірусолог наш, інфекціоніст, вона мене вела, лікувала. Це були банальні зовсім ліки. 5 днів я попив антибіотик, але додатково пив вітамін С, вітамін Д, вітамін Е, цинк. І дуже багато пиття потрібно шипшини, до прикладу, де вміст є вітаміну С. Якраз це збагачує наш організм, який має боротися з цією вірусною інфекцією. Одразу, мені здається, дехто рецепт записав, за вашими словами. До Вовк, Ліді Михайлівні, вона не одного мене поставила на ноги, відверто кажучи, я тут хочу сказати слова подяки. Але обов'язково ще вводяться ті препарати, які розріджують кров. Тому що одразу при перших днях захворювання, коли я зрозумів, що у мене тест позитивний, і прийшло з лабораторії це підтвердження, я одразу відчув, що в мене в організмі щось відбувається, не типове, не звичайна хвороба якась, а щось таке, яке пояснити дуже складно. І потім, коли я здав біохімію крові, та, дійсно подивилися, що з перших днів гусне кров, і це призводить навіть до летальних випадків. Тому тут дуже важливо. Ви заговорили про тих людей, які наразі не хворіють коронавірусом, так? Наразі у нас діють обмеження, так як карантин вихідного дня вже скасований, у нас діють обмеження як для помаранчевої зони. І наскільки, якщо я не помиляюсь, можете мене поправити, планові операції тільки деякі дозволені. Тобто звернутися до лікарень, якщо ти там, я знаю, що для вагітних жінок, для людей з онкозахворюванням, якщо не помиляюсь, інші планові операції їх скасували. Ну, там питання яке? Ургентне, тобто по швидкій допомозі нічого ніхто не скасовував, але ж як воно йде? Тобто є лікарні, які повністю завантажені пацієнтами з ковідом.
То чому бо там треба створити умови для того, щоб не було поширення інфекції? А деякі певні лікарні або якісь відділення можуть залишити для надання допомоги екстреної або планової звичайним же ж пацієнтам. Тобто це вже на, як то кажуть, усмотрення управління охорони здоров'я в області, міста, тобто яку лікарню залишити, яку перевести повністю під ковід. Бо там питання в технічному оснащенні. Ну, я так, знаєте, скажу, завершу, що планові операції, насправді, те, що мені відомо, це не найбільша проблема, окрім всього, тому що в мене є інформація, і я чув про такі випадки, коли людина точно знає, що вона хвора, в неї підтверджений тест, у неї є ускладнення, але до лікарні її не беруть, тому що замало місць. І ми потім про це поговоримо, тому що мені здається, це найбільша взагалі проблема, яка є на сьогоднішній день у зв'язку з ковідом. Ви знаєте, я дозавершу буквально, я не впевнений, що жорсткий локдаун, крім того, що він нанесе дуже багато шкоди економіці, це однозначно, призведе до якихось позитивних результатів. Чому? Тому що, ну, ви знаєте, ну, напевно, люди будуть думати, як все ж таки обійти ці всі речі. Це раз. А по-друге, ми в українському парламенті, в нині діючому, проголосували постанову авторства Юлії Тимошенко, яка є досвідченою в цьому, яка вже боролась, будучи прем'єр-міністром раніше, з такими вірусними історіями, да, прописали по пункту, як дороговказ, постанові. Як діяти уряду, тобто державні виконавчі гілки влади? Що передбачає ця постанова? Це 100 тисяч тестів в день на сьогоднішній день не виконується. І допитатися у прем'єр-міністра, от я Шмигаля питав, слухайте, скажіть, будь ласка, хто вам заважає виконати цю постанову? Друге, люди, які їдуть в загальному транспорті міському, так, добираючись до тих самих лабораторій, аби тест зробити, не знаючи ще, можливо, що вони хворі чи не хворі, так, вони мають великий ризик заразити тих, хто їде, ще не хворий, не інфікований. Та й самі, насправді, другий момент, можуть ви говорите про лікарню, але настільки все хаотично і залежить виключно від менеджера, головного лікаря, я зараз маю на увазі, що якщо спеціаліст на своєму місці, він бачить, ага, там, де прийшла людина з переломом руки, да, робити флюорографію, рентген, і там же стоїть людина, яка вже має тест в тій самій черзі, уявіть собі, яка хоче зробити флюорографію, бо в неї пневмонія, там хтось вислухав лікар. Розумієте, це одна й та сама черга. Пане і ось, де є лікар-спеціаліст і розуміє ситуацію, він їх ділить якось. Одну чергу туди, другу дивіться, туди. От зараз, можна, я трішки переб'ю вас. Третє основне скажу, тому так, що ласка, люди тому не що мають є їхати. Стосовно так, наших слів. Люди не мають по постанові їхати в лікарні, там, в лабораторії, в поліклініки. Люди мають викликати мобільну бригаду, оце передбачається постановою, яка приїде додому, відбере тест і тоді потім надішле чи на якісь електронні там гаджети, чи ще кудись. Все. Ось що має бути. Оце зупинить оцей сніжний ком. Можливо, тоді не потрібно вводити жорсткий локдаун. Я за що й кажу. Тому що насправді ми всі знаємо, що був нещодавно локдаун вихідного дня і було рівно 3 тижні він тривав і рівно 3 антирекорди відбулися під час цього періоду, де біля більше 15 тисяч осіб було інфіковано за одну добу. Тому який сенс відбирати у людей свято і на 3 тижні знову садити всіх по домівках, якщо це, можливо, не допоможе? Сенсу не бачу. Це не те, що не допоможе. Це однозначно привнесе дуже велику шкоду економіці. Це однозначно. Нервовість людей в святкові дні, їх зобов'язувати сидіти вдома, це ж однозначно. І ряд інших речей. Але невиконання цієї постанови, оце якраз дає ті відсотки і ті цифри, про які ви зараз говорите, 15 тисяч. Бо якби постанова виконувалась, то не було б таких цифр. От я точно переконаний, не було б таких цифр. Все. І саме головне, ми ще забули сказати про лікарів, про медиків, про технічний персонал, які також заражаються, лікуючи хворих. Там потрібна страховка, в постанові вона теж є, страхувати негайно лікарів і давати можливість. Раз вони ходять, я ж дивився, їздив по опорних лікарнях, там, де лікують ковідом, вони ходять як космонавти в цих скафандрах, сутки виходити санітарочці і не дати їй гроші, вибачте, навіть цих 300%. Те, що лікарям там передбачається, ну це вже злочин, я вважаю. Ну і от коротко, рецепт, що мав би робити уряд ще в березні, запроваджуючи той карантин, можливо, якісь інші обмеження, аби зараз ми не докотилися до цього повного локдауну. Я вважаю, що і міністр,
і уряд, в принципі, я зараз не тільки хотів би говорити про міністра, тому що там ряд цих механізмів може забезпечити уряд, не тільки міністр. Там є повноваження міністра, є і інших міністрів повноваження. Та я вважаю, що саме ті пункти, про які я зараз сказав, які прописані в постанові, вони призвели б до того, що ми б обійшли б цю ситуацію. Але не закриваючи, там, ламаючи людей через коліна, а особливо по-дурацьки, вибачте за сленг, звучить оцей і взагалі цей карантин вихідного дня. Тому що бізнесмени, особливо там ті, які в торговельних центрах працюють, власники і бізнесмени, ті, які кінотеатри мають, ті, які ресторани мають, вони 40% мають прибутку за тиждень, якщо взяти. 40% це підраховано експертами прибутку за 2 дні лише недільного прибутку мають. 40%, а тиждень вони працюють так уже. Тому вважаю, що це якась дурниця була видумана і вигадана кимось, яка абсолютно не призвела і не привнесла якихось позитивних речей. Ну, дивує, знаєте що, от я з вами погоджуюсь, оця бутафорність в прийнятті управлінських рішень, немає того досвіду, немає готовності оперативно реагувати на ці виклики. Там має бути спеціаліст, який передбачав би не за крок, а за 10 кроків, що має відбутися в тій чи іншій галузі. Тому вважаю, що ну, ці, вибачте, еволюційні просто дні, місяці, які пройшли від березня місяці до зараз, трошки зашевелились. Вони були втрачені, на жаль. Були втрачені тими чиновниками, які не розуміють, на яких вони посадах, і що, саме головне, вони повинні робити на цих посадах. От і все. Ну і, власне, в Телеграмі було запущене опитування коронавірус.інфо, опитав українців, як вони вважають, потрібен локдаун, не потрібен. Зараз маємо статистику, прошу режисерів вивести нам її на екрани. Люди голосували, там вже більше 140 опитуваних. Ну і, власне, найбільше людей проголосували за те, що локдаун потрібно вводити з 23 по 15 січня. Трохи менше, 28%, що ніколи не потрібно вводити локдаун, 18% зараз, аби до новорічних свят він закінчився, 10% з 2 по 23 січня, важко відповісти 9% українців, і 3% людей мають взагалі інші пропозиції. Це мається на увазі ввести локдаун, але не в Україні. Знаєте, як зараз жартують люди, да? З огляду на анонси, афіші, да? У нас же при владі зараз то 95-й квартал, да? У них 22 грудня концерт, от і до потім 22 січня, здається, наступний. А 23 січня наступний. От в цьому періоді знаєте, вони, якщо жартують, вони можуть говорять, що завжди сидять і вигадують нову назву карантину, тому що був карантин, потім карантин вихідного дня, потім локдаун, а зараз думають, треба щось оригінальніше, хай це буде інтелектуальний локдаун, як вам? Ну, і будемо очікувати нову якусь назву, з якою ми будемо виходити в ефіри. Про інтелектуальний локдаун згодом. Зараз маємо бліци українців, наші журналісти вийшли на вулиці, і окрім статистики і голосування телеграм-користувачів, попитали, що думають українці, власне, про локдаун, і наскільки серйозно будуть до нього ставитись. Хочуть вести на новорічні свята локдаун? Як ви вважаєте, потрібно це чи ні? Може бути комусь. Це погано до цього локдауну. Як ви вважаєте, потрібен він чи ні? Я думаю, що він не потрібен. Погано. Потрібен він чи ні? Ні, вже всі не налякані, всі вже давним-давно працюють звичним життям. Ні, тому що ковіда нема, це все розвод. Це всі знають, правильно? Вважаю, що, напевно, так потрібно. Ну, якось буде Новий рік по-іншому, не так, як завжди. Я не знаю, це повинні приймати кваліфіковані люди, медики, в першу чергу, управлінці, а пересічні громадяни їм довіряти. Буде багато, велика скупчення людей, тому ніяк же ж не обмеж ні святкування Нового року. Навіть якщо зробити якісь обмеження на Майдані чи на Софійській площі, це одно це не зупинить людей прийти. Людям треба гроші заробляти це время. Мені важко сказати, потрібно, але новий, ну, цей рік ми маємо вже завершити в праці. Оскільки ми не працювали, грошей на новорічні свята, боюсь, не вистачить. На подарунки також. А вже на свята можна вже і закритись. Ну, як потрібно, то потрібно. Але не зараз. Село ще треба шукати десь так, знаєте, під ногами, а не десь там у небі. Краще синиця в руках. От і все. Що таке новорічна ніч? Це просто одна ніч і ще, і все. І Новий рік прийде, і свято буде, якщо у дітей все добре, якщо у своїх близьких все добре, і буде свято.
Ну і, власне, пані Наталія, прошу вас прокоментувати те, що ви почули, і запитаю напряму, чи не погодитесь зі словами, що дії уряду – це все-таки була бутафорія? Хочу сказати, що всі ми прекрасно розуміємо, що питання локдауну, чи він буде раніше, чи він буде пізніше, він не лише обговорюється, а рано чи пізно він буде. Єдине, що лякає всіх нас, особливо в даному випадку нас як депутатів обласної ради, ми, як то кажуть, ближче до людей, бачимо проблематику вже на місцях і стикаємося з цим дуже критично. Ми розуміємо про те, що уряд все ж таки грається в якісь такі ігри і робить аналіз, абсолютно мотивуючись своїм якимось загальним баченням. Перше, те, що статистика не відповідає дійсності, ми вже про це сьогодні говорили, кількість хворих і кількість недообстежених, вона має величезну різницю. Відповідно, брати це за базис і говорити про те, що потрібно ввести в локдаун, тому що на сьогоднішній день у нас велика кількість хворих, ніхто не знає, скільки їх було на вихідних, на карантині вихідного дня, і скільки їх буде станом на 1 січня. Суспільство на сьогоднішній день не готове, воно не має певного розуміння, як їм реагувати і як їм підготуватися до цієї перерви, до локдауну. Якщо говорити про те, що ми можемо керуватися, точніше, ми бачимо, що уряд керується міністерством, ну, можливо, безпосередньо сам міністр Степанов, даними по захворюваності, а також по забезпеченню. Також ми розуміємо, що потрібно використати кошти, які були заплановані саме на ковідний фонд, який іде замість того, щоб забезпечити лікарні на місцях, допомогти саме лікарям, забезпечити киснем лікарні, що на сьогоднішній день надзвичайно важливо. Ми розуміємо, що ці кошти в державі до кінця року використовуються на ремонт доріг, а також на доплату поліції. І таким чином нереальні суми в розмірах 4,5 мільярдів доларів, мільярдів гривень, перепрошую, використовуються саме на ці потреби. Якщо подивитися на це зі сторони пересічного громадянина, ніхто не врахував потреби звичайної людини. Ну, для прикладу, всі ми можемо сьогодні говорити про те, що потрібно зробити локдаун на тиждень, чи на три, чи в період саме свят. Давайте згадаємо елементарний момент, як нам тяжко пережити 2-3 дні, саме новорічні дні. Ми чекаємо, доки вже відкриються всі магазини, в даному випадку лікарні і інші інстанції, для того, щоб звернутися, тому що ми маємо певні свої потреби. Уявіть собі, що ми говоримо про середньостатистичне місто, а ще краще віддалене село у віддаленому районі. Для прикладу, можемо взяти, наприклад, район Поліський Київської області, Чорнобильська зона. Ви знаєте, по дорозі туди навіть немає сотового зв'язку. Про оснащення лікарні і фахівців, які там працюють на сьогоднішній день, ми просто можемо не говорити, тому що це надзвичайно складна тема. Отже, візьмемо пересічну сім'ю. Давайте візьмемо маму з дитиною, яка буде 14 днів сидіти через таку потребу і уряду, який зробив локдаун і не маючи можливості задовольнити базові потреби. Для прикладу, мама, яка виховує одну дитину, не має можливості залишити її вдома, піти, сходити, купити ліки в аптеку або відвести іншу дитину на обстеження. Для прикладу, чи знаєте ви про те, що у багатьох селах, ФАПах, навіть не в лікарнях, ФАПах немає можливості купити ліки, а ліки замовляються поштою? Оскільки ми знаємо, що в нас є проблема саме з поштовим відділенням селам, уявіть собі, яким чином людина, яка захворіла, не має можливості, тому що транспорт не ходить до райцентру.
для цього, щоб пан Олег взагалі не розуміє, як так можна жити зараз. Пані Наталі, секундочку, можна буквально секундочку. Так, ви дуже правильно все розказуєте. Просто ви почали говорити про села, які знаходяться поодаль від столиці. А у нас зараз скайп-зв'язок, і у нас зараз гість чекає прямо зараз включення. Ми обов'язково повернемося до вашої розмови, тому що ви говорите про те, як витрачати гроші. А нам зараз треба говорити про те, як заробляти гроші в умовах цього локдауну. Зараз на зв'язку відомий ресторатор Дмитро Борисов. І я думаю, що сфера ресторанів, вона як ніколи страждає від того, що відбувається, особливо враховуючи факт, що був карантин вихідного дня, і люди зазвичай по вихідних ходять до ресторанів. Значить, і я так розумію, величезні були проблеми і недорахування прибутків. Доброго вечора, пане Дмитре. Вітаю, добрий вечір, будьте всі здорові. Розкажіть, будь ласка, як ви пережили карантин вихідного дня, наскільки серйозні були збитки, от, і чи оговтуєтеся ви зараз потрошку від того, що було, і чи налаштовуєтесь на те, що може бути ще гірше, коли взагалі знову всіх закриють по домівкам? Пережили ми погано, звичайно, тому що відсотків 70-80 нашого доходу на тиждень, це там вихідні дні, коли ви як гості до нас приходите. Так і не, як на нас майже місяць досить, то ми в жорсткому зараз збитку, звичайно. Ну і власне я знаю, що якусь частину ресторанів вам довелося закрити чи привести, переформатувати якось роботу. Розкажіть, будь ласка, про це і скільки власне грошей втрачає ваш бізнес? Ви в цьому можете точно відповісти? От, наприклад, за одні вихідні, субота, неділя, ресторани не працюють. Скільки грошей ви втрачаєте? Ну, я можу тільки відсотках сказати. Бо зараз порахувати взагалі останні 8 місяців, які натуральних числах важко, бо ми в турбулентності з весни. І наш бізнес, як козьол відпущення, в принципі, страждає. То ми там працюємо з 10-ї вечора, то не працюємо. Тепер вихідні дні, це карантин. Відсотків 70-80 загального доходу ми втрачаємо. А в принципі вже відсотків 50 гостей ходять ось в цей карантин в порівнянні до того, як це все трапилось. Тобто ми практично всі технічні банкрути останні півроку точно. Скажіть, будь ласка, які заклади вже закрили? Ми ж наших 60 ресторанів закрили вже 7 закладів. Ну це можна порахувати в якихось натуральних числах, це більше там, я думаю, 60-70 мільйонів гривень скорочення відбулися працівників. Не повернення. Скорочення працівників з 4 тисяч, ми, на жаль, більше тисячі звільнили. В карантин навесні, в принципі, всі були звільнені фактично. Тобто це, звичайно, називається як відпустка за свій рахунок, але ми ж з вами розуміємо, фактично це було звільнено. І ніяких можливостей платити, на жаль, за платні в нас немає, тому що немає доходів, немає можливості платити. Ну і власне після локдауну зрозуміло, що будуть якісь діяти обмеження, втім, які достеменно невідомо. Як плануєте налаштовувати роботу? Чи плануєте відкривати назад ці ресторани? Чи далі буде відбуватися якесь скорочення і переформатування? Ні, поки що ми бачимо тенденцію на ще більше закриття, і я думаю, якщо це не закінчиться в найближчі місяці, то я думаю, відсотків 50-60 ринку вмре, ресторанного ринку вмре, в принципі. Переформатувати важко, тому що тут же ж не про бізнес ідея. Це вперше в житті, коли нас адміністративно закривають і не дають змогу працювати. І про які карантини б не говорили, повний локдаун, карантин вихідного дня, страждає, на жаль, тільки ресторанний бізнес, тільки там, не знаю, кінотеатри і спортзали. А навіть коли кажуть про повний локдаун, все одно 100%, як це вже було, будуть працювати і транспорт, і магазини, і всі інші бізнеси. Чомусь тільки ресторанний бізнес і все інше рахується як повний локдаун, треба їх закрити. Дякую вам, дякую, що вмикалися.
І бажаємо Дякую. Вам, власне, здоров'я. І знайти вихід з тих ситуацій складних, котрі склалися, процвітання вашому бізнесу навіть у цей складний час. Ну і, власне, будемо говорити далі про те, як заробити ті гроші, які всі чекають, всі з радістю б витрачали. Пане Дмитре, до вас звертаюся як до представника і малого, і середнього бізнесу. Яка зараз ситуація? Так, ми знаємо про мітинги, про невдоволення. Чи чують вас? Дивіться, я хочу повернутися до карантину вихідного дня. Як сказав пан ресторатор, страждають не тільки ресторани, а страждає весь малий бізнес і середній, всі ФОПи. Тому що дивіться, як правильно вам пояснити. Ми ФОПи, ми заробляємо самі собі на життя. Нам держава не забезпечує. У нас є батьки, у нас є діти, у нас є найняті працівники, які теж повинні кормити свої сім'ї. Карантин вихідного дня, він був вибірковий. Хотіла влада скоротити захворюваність, але в цей момент вона не зупинила метро, не зупинила АТБ, не зупинила епіцентри, не зупинила великий бізнес, то як влада хотіла зупинити, роз'єднати людей, щоб не було захворюваності. Пан імунолог сказав, що люди багато хто йдуть додому і не вертаються в лікарні. Я думаю, що тут проблема в тому, що в людей нема коштів. Нема коштів, щоб себе забезпечити. І коли ви пану депутату сказали, скільки витратили на... Щоб полікуватися від ковіду, я не пробачаю, ви відповіли? Суму сказали? Ні. Сказав, ну, у моєму оточенні люди хворіли на ковід, і я вам приблизно скажу, це десь в районі 20 тисяч гривень. Ми, як ФОПи, пережили перший карантин. Тяжко, дуже тяжко. Ми дуже тяжко з нього виходили. Були мітинги, щоб відкривали і магазини, і базари, і ярмарки. Карантин вихідного дня теж відклав дуже великий відбиток на нас. Якщо буде повний локдаун, навірно, 50% ФОПів просто вимре. Бо ми самі себе забезпечуємо. На мою думку, що локдаун, повний локдаун, це ну, неприпустимо. Ну і, власне, зараз ми поговоримо і про економіку, і про все на світі. До нашої студії долучається народний депутат України Юрій Камельчук. Вітаємо вас. Доброго вечора. Добрий вечір. Доброго вечора. Доброго вечора. Мали змогу вже чути, про що розмовляємо, які є пропозиції, які є невдоволення. Власне, ваша думка, локдаун. Потрібно його вводити чи ні? Чи буде якась користь з нього і толк? Якщо спростити, то ні, я не підтримую локдаун ні в якому вигляді. Ми маємо багато прикладів і почали ще говорити перед першим локдауном, який був в Україні, я і багато моїх колег, що це не варіант для нашої країни. Тим паче, що є приклади країн європейських, зокрема Швеції, яка так зараз вертається до цієї системи, але якось там трошки все розумніше, продуманіше і точно продуманіше з точки зору, наприклад, уряду, який точно має алгоритм компенсацій, коли щось стає, зупиняється, чи хтось втрачає роботу. У нас чомусь так сталося, і я хочу, щоб всі насправді розуміли і пам'ятали, я буду 100 разів повторювати, навіть якщо треба, 1000 разів повторю, влада не є в нас однорідною, знаєте, ось такою. Там. Ми, депутати, можемо хотіти, а Кабмін може самостійно вирішувати, в них теж є повноваження, що, власне кажучи, вони і роблять. Багато хто з моїх колег абсолютно не підтримує ні попередні рішення, ні карантин вихідного дня не підтримували. Якось нас переконали, а давайте спробуємо, потім кажуть, та ні, напевно, це не дало якогось ефекту, а якщо дало, то ми не можемо це порахувати. Так на що це тоді взагалі робити? У мене питання до Кабміну зараз залишається тільки одне, чому так довго рахували, які можливі компенсації зараз тільки порахували про 8 тисяч гривень. Невже так складно було сфокусуватися ще на початку карантину, чи навіть до того, як щось в Україні з'явилося, наприклад, в березні чи в лютому цього року, так, можна було б пошукати резерви, по-іншому розставити пріоритети, дещо сховати, дещо переставити. Дуже вірю в те, що залишок ковідного фонду, який зараз є, буде використаний, власне, і на компенсації, і, можливо, ще на якісь речі, які нас чекають в січні, наприклад, чи в лютому. Не на дороги.
дивіться, дороги дорогами, там на це є гроші, все нормально. Є залишок 14 чи 17 мільярдів, його треба використовувати. Пані Наталю, можете прокоментувати і продовжити свою думку, тому що включення відбулося, все нормально, ефір продовжується, слухаємо вас уважно. У мене запитання саме з приводу цієї ініціативи компенсації на 8 тисяч гривень. Перше питання в мене буде, як відреагував саме малий та середній бізнес, як вам така ідея в компенсацію 8 тисяч гривень, яка, ну, загалом навіть не годиться для того, щоб підняти пенсію або доплату нашим пенсіонерам? Ну, дивіться, вже одну компенсацію платили, 2 тисячі гривень ФОПам. У мене в родині ФОП я, ФОП дружина моя. Виплачували компенсацію або мені, або дружині. Дітям після 10 років не виплачували, дві там в районі 2 тисяч гривень було, не пам'ятаю. Чому? Діти до 18 років не хотіли. Так само буде з цими 8 тисячами. Вони нам кинуть подачку ФОПам. Ви попробуйте прожити за 8 тисяч гривень повній сім'ї з 4 чоловік. Комунальні, є ще батьки, які не працюють. Треба дітей там, на гуртки, якщо вони будуть працювати, якщо не буде локдауна. Ну, на 8 тисяч гривень цю, що подачку викидаєте, це абсурд. Ви відреагували на мене рукою ФОПи. Показуєте, не я лічно, роблю. Ну, і не парламент це робить. Давайте розрізняти. Це не парламент робить. Ну, хто це робить? 8 тисяч гривень порахував Кабмін і Мінфін. Сказав, от є такі кошти. А ми проголосували, окей, давайте те, що є. Ну, так ви ж проголосували, ви кажете, що ви не підтримували. А ви пропонуєте взагалі нічого не дати? Ні, ми пропонуємо не трогати ФОПів. ФОПи самі собі заробляють. Чіпає? Ви чіпаєте. Ми чіпаємо? Да. Локдаун Кабмін влаштовує. Ми зараз про ФОПів говоримо. Давайте про ФОПів поговоримо. Я 20 років займався підприємництвом. Так. Ну, як ви думаєте, зараз будуть вводити РРО і фіскальні касові апарати? Кому? ФОПи, ви займаєтеся ювеліркою? Причому ювеліркою? Ви займаєтеся складною побутовою технікою чи медичними товарами? Так, прирівняли складну побутову техніку і зарядне до мобільного телефону, прирівняли до складної побутової техніки. Закон 4439-д, я прекрасно читаю, прекрасно знаю, про що ми зараз ведемо мову. Я не бачу проблем взагалі в тому, в тих двох аспектах, які ви назвали, ввести програмне РРО, яке нічого не коштує. Ну, якщо ви б займалися підприємницькою діяльністю, ви б зрозуміли, і що це нереально ввести в життя. Це абсолютно реально. Давайте ми, завтра з вами проїдемо, я покажу, що це нереально зробити. Обов'язково. Поїдемо на будь-який ринок. А в чому проблема? Проблема, що зараз в ФОПів нема коштів, щоб купити. До чого тут кошти? Це безкоштовно. Що безкоштовно? РРО. РРО? Програма. Бухгалтера потрібно нам? Для чого вам бухгалтер? Як це ви на єдиному податку. Що ви хочете бухгалтеру давати? Яку роботу? Єдиний податок. Ніхто нічого не скасовує. Для чого ви вигадуєте зараз? Я не вигадую. Ніхто не скасовує єдиного податку. Про що ви говорите? Через рік ви зробили відтермінування. Ми будемо переходити. Єдиний податок залишається. Для чого ви зараз смуту вносите? Я в смуту не вношу. Вводиться РРО. Єдиний податок нікуди не дівається. І фіскалізований касовий апарат. Так, для ювелірки, для складної побутової техніки і так далі. Ну і другої, четвертої групи. Чому проблема? Ви убрали ризикові групи товару. А для чого їх забирати? Медів. Ви знущаєтеся чи що? Ні. Бізнес СБУ покривати чи що? При чому бізнес СБУ? А що ви? Ні. Чи бізнес контрабандистів покривати? Які що ви пропонуєте? Які ви назвали? Звідки ФОПів везеться техніка? Ні, не ФОПів. ФОПів? Ні, не ФОПів. ФОПів, пать гетьманців. Я не пан гетьманців. Послухайте, а ви його підтримали. Ні, я його не підтримую. Всі підтримали. Ні, я його не підтримую. Проголосували. Ви погано про мене знаєте. Я знаю про вас хорошо. Ні, нічого про мене не знаєте. Ні, мені здається, навіть не пам'ятаєте, що я виступав на вашу підтримку. У мене навіть є з вами відео. Ви виступали на нашу підтримку, але ви наші законопроекти 8533. Тому що Погоджувальна рада разом з головами фракцій. Питання до голів усіх фракцій. Будь ласка, якщо вони погодять, ми будемо розглядати це в залі. Ви це розумієте, що є процедура? Я розумію. І якщо голови фракції, питання не до одного голови фракції, а до всіх голів фракцій. Тому, будь ласка, говоріть з усіма. І в тому до чого тут більшість? Погоджувальна рада – це всі голови фракцій. До чого тут більшість? Я розумію, про що ви говорите. Ну, тоді, будь ласка, не маніпулюйте. Ну і, власне, це тема для зовсім іншого обговорення. Маємо експерта Андрія Нова. Хочу уточнити загалом, який буде стан економіки, якщо все-таки локдаун ведуть, і як він все-таки вплине і на малий, і середній бізнес? Обмеження через карантин, вони перш за все стосувалися сфери послуг. Це транспортні послуги, торгівельні послуги, послуги громадського харчування, сервісні фірми. От вони найбільше мають обмеження, вони найбільше мають втрати. Ви чули слова ресторатора, що якщо буде локдаун,
приблизно 50-60% закладів громадського харчування просто не виживуть, вони змушені будуть закритись. Це величезні втрати. Звичайно, що з часом потім, після завершення оцих всіх обмежень, поступово буде йти відновлення, але відновитись зможуть також далеко не всі. Зараз є різні оцінки, скільки приносять оці карантинні обмеження втрат. Є оцінка 20 мільярдів гривень на місяць податкових надходжень недоотримує державу. Є інші оцінки, але все залежить від того, скільки буде тривати локдаун, який він саме буде, тому що можуть бути різні обмеження. Так, ми вже бачили різні варіанти. І карантин вихідного дня, який є абсурдом з точки зору боротьби з вірусом, тому що вірус, по-перше, не знає, що таке вихідний день і робочий. І якщо ви анонсуєте, що в вихідні дні будуть закриті якісь певні, наприклад, непродовольчі магазини, а людям треба щось купити, ви стимулюєте, щоб люди приходили більше в п'ятницю і в четвер. І робити ще більше скупчення людей, ніж вони би розтягувалися. Магазини, пробачте, ніхто не закривав. Тобто тут обмеження я мушу є. Дати таку річ. Певні обмеження є. Тому залежить це, скільки буде тривати локдаун, який час, які саме будуть обмеження. В будь-якому випадку вже на сьогодні ми маємо падіння ВВП біля 8%. Якщо буде ще локдаун, звичайно, що це буде стимулювати. 8% було на початку, зараз падіння набагато менше прогнозується, ви це знаєте. Це офіційні дані. Офіційні дані зараз близько 5,5. Ні, не 5,5. 5,5 було влітку. Характеризує пристрастю зараз так. У українському суспільстві стосовно локдауну. Давайте зараз поговоримо про те, що, ви, до речі, називаючи сфери, торкнулися транспортної сфери. Владислав Криклі, міністр інфраструктури, заявив, що обмежувати роботу громадського транспорту, авіасполучення та залізниці не будуть. Чому? Тому що попередньо, коли був карантин повний, ізоляція була, коли не можна було їздити без масок, певна кількість в маршрутках мала бути людей, ніхто ці обмеження значить не підтримував. І люди як їздили, так і їздили. Битком маршрутка набивалася, так і набивалася. Що ви скажете, чи є сенс дійсно, от хоча б для транспортної сфери, запроваджувати обмеження якісь і якийсь локдаун? Ну, практика показує, що сенсу немає. Я тепер хотів би звернутися до прикладу різних країн. От зверніть увагу, країни, які застосовували дуже жорсткі локдауни, причому вже не один раз, виявляється, що в цих країнах найвища динаміка захворювань і найвища смертність. Це Франція, Італія, Великобританія, ті ж Сполучені Штати Америки. От в мене є декілька знайомих і родичів в Америці, там люди місяцями не виходили з дому, ну хіба за крайньої потреби продуктів харчування. Тобто там, де були дуже жорсткі обмеження, парадоксально, захворюваність і смертність набагато вища. А країни, які були майже без обмежень, такі як Швеція, ситуація нічим не відрізняється від таких середніх країн по середній захворюваності. Тобто практика, результати в різних країнах показують, що локдауни, виявляється, вони, в принципі, не дуже то і ефективні з точки зору саме подолання вірусу чи його зменшення його поширення. Так, тобто тут треба вже і медикам, і Всесвітній організації здоров'я зробити аналітику, що насправді спрацьовує, які методи боротьби з поширенням вірусом, а що не спрацьовує. І, в принципі, яка різниця концентрація людей в продовольчому магазині, в непродовольчому, на заправці, які без обмежень, так, чи на концерті. Ну, яка різниця? Це концентрація людей. Чому одним обмеження або закриття не працювати, а інші можуть працювати? Ну, для вірусу це не має значення. Власне, хочу запитати поширення. Вас також про ріст цін, враховуючи те, що попит, він можна очікувати зменшиться, тому що люди зараз дуже вибірково ставляться до того, враховуючи те, що грошей все менше і менше в гаманцях, вибірково ставляться до тих чи інших послуг, товарів, в чомусь себе обмежують. Ну, звичайно, що падіння рівня споживання, воно відбувається не тільки в нас, а в всіх країнах, так? Це об'єктивна реальність, яка є. Плюс ви не забувайте, що мільйони українців цього року не змогли поїхати на заробітки. А це величезна частина надходжень і валюти, які вони пересилали сюди, і забезпечення своїх сімей. Це мільйони українців. У нас по різних даних від 3 до 6 мільйонів українців щороку працюють за кордоном. От зараз доларів приходить. Так, зараз вони цього року практично не працювали. Тобто рівень споживання безумовно що зменшився, і кожній людині тепер кожна людина міняє структуру свого споживання, фактично воно зводиться тільки до самих необхідних
товарів і послуг, без яких вже взагалі обійтись не можна. Але святкові дні тут ситуація інакша, тому що, що би там не відбувалось, українці не відмовляться від святкування. Звичайно, що воно буде скромнішим. Безумовно, якщо будуть обмеження в транспорті, то люди й менше будуть їздити. Ясна річ, але те, що українці будуть святкувати незалежно від того, як влада прийме яку форму локдауну, це можна не сумніватися. У нас фактично друга половина грудня і майже весь січень – це святкові дні. І, звичайно, що українці все одно будуть святкувати. І тут знову, з точки зору боротьби з вірусом, чи варто взагалі цей локдаун вводити? Якщо все одно люди будуть святкувати, все одно у невеликих закладах, навіть якщо є обмеження там 20 чоловік, ну буде 20-25 чоловік, хто зможе проконтролювати це все? Яку армію треба набрати нових там полісменів чи спеціальних представників, які будуть контролювати і там обмежувати, от у вас вже не 20 чоловік, а 21, все, ми вас закриваємо. Тобто все одно святкування буде, тому треба 7 разів поміряти, перш ніж один раз відрізати і чи варто запроваджувати цей локдаун взагалі? Ну, бачите, ви сказали, що країни, де був найжорсткіший локдаун, вони найбільше постраждали. Але в той же час, наприклад, у Молдові взагалі надзвичайний стан останні декілька тижнів. І є країни, які вводять надзвичайний стан. Хоча треба сказати усім глядачам, що дай Бог нас це обійде, тому що голова парламентської фракції «Слуга народу» Давид Арахамія наголосив на тому, що паралельно з локдауном інших обмежень вводити не будуть, надзвичайного стану в Україні не буде. Хоча мені цікаво, якби ввели надзвичайний стан, можливо, хтось з гостей підтримав би таку ситуацію чи ні? Ну, я думаю, що зараз нема підтримки локдауну, а вже нема що вже говорити про надзвичайний стан. Ну, і от ви, власне, заговорили про досвід інших країн, які в них були обмеження, як, власне, вони зараз переживають пандемію. Маємо змогу поспілкуватися із дівчиною нашою українкою, яка нині проживає у Туреччині, в місті Анталія, Світлана Шинкарук. Вітаємо, Світлана. Вітаємо вас. Як там у Туреччині? Погода, сонечко, ввечері. Розкажи, будь ласка, про статистику і які зараз діють обмеження, і знаю, що у вас є карантинні години, так? Так, з приводу статистики, за загальною кількістю офіційних хворих, Туреччина наразі перебуває на 25-му місці в світі. На даний час число хворих на коронавірус склало близько 513 тисяч осіб. За останню добу їх кількість збільшилась майже на 7 тисяч. Ну, і, власне, якщо не говорити цифрами, так, ти там живеш, ти там працюєш, розкажи, яка ситуація? Яка атмосфера у суспільстві? Чи є певна паніка, люди переживають, чи все-таки спокійно до цього ставляться? Люди, в принципі, вже звикли до змін постійних. Звичайно, в нас є масковий режим, він продовжує діяти. Не тільки в громадських місцях, а всюди. Торгові центри, вони працюють, але люди туди можуть потрапити за наявності хес-коду. Що це цей саме? Код, він унікальний, він розроблений Міністерством охорони здоров'я, і він допомагає відстежувати стан здоров'я людей, громадян. А окрім маскового режиму, які ще обмеження карантинні діють у Туреччині? З приводу... У нас є комендантська година. О, так, скажіть, будь ласка, про це питання. Вона встановлена з 9 години вечора і до ранку, до 5 ранку. На вихідні в нас повністю заборона на вихід на вулицю. Тобто з п'ятниці 9 години вечора до 5 ранку понеділка. Ну і, власне, чи є порушення, якщо є, мені як цікаво, за них та, карають, люди виходять ввечері, яка система штрафів? Тому що я знаю, там жорсткіше, ніж в Україні, і не про суму в пару тисяч гривень ми говоримо, а в десятки, якщо я не помиляюсь. У мене теж є питання. Так, дійсно, в нас є штрафні санкції. Якщо люди порушують, вони мають сплатити близько 900 лір. Це 120 доларів штраф діє у нас. Ну, дивіться, мають платити чи платять по факту? Тому що ми теж маємо дещо робити тут, але ніхто цього не притримується. Реально виконують ці обмеження у Туреччині чи ні?
були вже реально, можливо, ваші друзі, знайомі, які отримали такі штрафи і потім зрозуміли, що краще посидіти вдома? Знайомих і друзів в мене немає. Я думаю, що люди намагаються притримуватись такого режиму задля своєї безпеки. Так що знайомих немає. Тобто, якщо треба сидіти вдома, то люди сидять вдома, не ходять по вулицям і не кажуть, це все придумали масони, правильно? Ні, такого немає. Ну, насправді, більш відповідально ставляться. Я спілкувалась попередньо зі Світланою, розказувала, що, ну, дійсно, в масках ніхто не дозволяє там собі начепити, знаєш, на підборіддя і ходити. Типу, у мене маска є. Бо на вусі, є. Знаєш, ціліпається, ну, і все. Маска є, є. Буває. Світлана, будь ласка, розкажи, які зараз діють обмеження, знову ж таки, для людей, які працюють. Не знаю, в якій сфері ти працюєш. Чи є якісь зміни в роботі, чи у вас було скорочення, чи є якісь соціальні гарантії, допомога від держави, від влади, компенсації? Люди, які працюють офіційно, вони знаходяться на державному забезпеченні при втраті роботи на період карантину. Ну, про яку там, не знаю, суму, про які гроші йде мова? Вони отримують мінімальну. Ще раз, будь ласка, повтори, тому що... Вони отримують мінімальну заробітну плату. І, власне, скільки це, яка це сума? Вони отримують мінімальну заробітну плату. В Туреччині мінімалка? Яка в лірах це близько 2500 літр. І якщо перевести в гривню? Чи в долари? Так, зараз наші режисери займуться. Ну, близько 300 доларів. Близько 300 доларів. Да, непогано, у нас питання зі студії. Да. Слано, ну, я хотів би запитати споріднене питання, чи підтримує влада і чи надала якісь певні механізми по підтримці, чи це звільнення від оподаткування, чи це якісь компенсації тим бізнесменам, малому і середньому бізнесу, тій категорії, чи є якісь від влади такі послаблення в оподаткуванні, чи закривають і все, і... І тільки людям допомагають. Послаблень в оподаткуванні немає. Дуже багато людей, у яких є свій бізнес. Вони його закривають. Як бізнесмени взагалі зараз це переживають? Тому що у нас бізнесмени страждають і говорять, що влада має просто місячний дохід, який був рік тому, взяти і їм в руки дати через те, що зараз є певні обмеження. Як у Туреччині бізнесмени взагалі до цього ставляться? Яка атмосфера, який настрій панує? Все нормально, всі спокійно все розуміють і просто намагаються пройти цей час? Чи теж гвалт здіймають і паніка у вас? Гвалту, паніки немає, але дійсно люди багато втрачають коштів. Я живу в Анталії, це місце, де розвинений дуже туризм, це туристичне місце, тому всі люди, які працюють в цій сфері і в яких є власний бізнес в цій сфері, вони... потерпіли і... Коротше, їм не солодко, як і нашим підприємцям. Дякуємо, дякуємо. Дякую, Світланочка. Дякуємо. Не всю інформацію, мабуть, не обізнана в якихось статистичних даних. Тим не менш, там чути цифру навіть там в 300 доларів компенсації, мені здається, це більш-менш комфортно, комфортніше, ніж 2000 гривень. Правильно? Прокоментуйте, будь ласка, чи хотіли б і чи вистачило б українським підприємцям, малому середньому бізнесу, навіть тих же там 300 доларів? Ну, почнемо, наскільки буде локдаун? На тиждень, на два чи на три? Ну, 8 тисяч гривень – це, напевно, краще, ніж нічого. Але ФОПи, наголошую, не просять 8 тисяч гривень, їм держава дає 8 тисяч гривень. Ми просимо одного, щоб якщо закрили на карантин вихідного дня, а подальше на локдаун, то він має бути не в односторонньому порядку, а в двосторонньому порядку.
чим маленький продуктовий магазин чи другий магазин хуже того самого АТБ, де спрямовують всіх людей, і в тому числі інфікованих, в одному напрямку, чи краще їх розділити на ринки, на базари, де свіжий воздух. Ну, от що ФОПи питаються довести? Що якщо локдаун, якщо карантин виходить, то один для всіх, а не вибірковий. От, пане, закон має діяти пане для всіх. Пане Олеже, тобто дійсно вірогідність підчепити коронавірус в якихось закритих приміщеннях, великих торгових центрах, вона більша, ніж на ринку, на базарі, де або це внутро. На свіжому повітрі. Дивіться, питання яке? Скупчення людей. Все. Тобто, якщо простір дозволяє, ну, я би хотів по-іншому сказати. Перше, це дійсно, це як то кажуть, соціальна відповідальність людей. У Туреччина, інші з країни, люди довіряють владі, сказала влада, треба маску носити так, вони будуть носити тільки так. Все. У нас же це, як то кажуть, якщо влада щось каже, ми будемо робити навпаки. Тому питання інше. Є скупчення людей. Всі карантинні, на що проводиться локдаун, вводиться карантинні заходи для того, щоб, як то кажуть, людей розобщити, щоб не було цих шляхів передачі інфекції. Якщо дійсно там є на тому же базарі, там є оця дистанція, де більш-менш безпечно, ну, хай працюють. Так само в торгівельному центрі, якщо буде дистанція дотримуватись, так само хай працює. Тим більше, якщо в приміщення воно вже сучасне, можна ж провести і дезінфекцію проводити, як в метро. Є ж там і системи кондиціювання, і чистки повітря, воно ж все є, чи працює тільки. О, тобто за дотримання певних умов, я думаю, що проблем немає. І дійсно, якщо вже всім, то всім однаково. Так. Можна я додавлю, дивіться, ні один ресторатор, ні один ФОП, ні один власник кав'ярні не хоче, щоб ні він, ні його працівник не заболів на ковід. І він зробить максимально все для того, щоб обезпечити себе і свого клієнта, покупця. Пані Наталі, ви хотіли прокоментувати? Так, хотіла прокоментувати. Є дві ключові позиції, які ми вже зрозуміли. Те, що малий і середній бізнес вже влада давним-давно загнала в борги і продовжує маніпулювати якимись поки що недосконалими пропозиціями для того, щоб люди не виходили під стіни Верховної Ради. Так? І другий момент – це соціальна відповідальність людей, які самі мають розуміти про те, що здоров'я їх і їхнього оточення має бути на першому місці. Але дивлячись на це все, дивлячись на досвід уже країн, які більш, скажімо, взялися сильніше і охопили свою країну більш жорстокими обмеженнями. Я дивлюсь на пропозицію, яку нам дає уряд щодо введення локдауну. І в мене, знаєте, от таке бачення, що люди, які розробляли і дають нам цю пропозицію, вони орієнтуються тільки на великі міста або місто Київ. Ну, і навіть на бізнес, який розташований саме в цьому місті. Тобто відмовиться від ресторанів, кінотеатрів, концертів, різного роду послуг і задоволення потреб. Але давайте підемо до реалії. У мене, як у жінки, таке бачення, що люди, які пропонували це, на сьогоднішній день навіть уявлення не мають, як живуть середньостатистичні сім'ї. Для прикладу, таке відчуття, що вони не їздять в громадському транспорті, можливо, навіть і не ведуть на навчання своїх дітей. Тобто, скоріше за все, представники влади, які розробляли це все, мають няню, мають відповідну машину, не ходять на базар за продуктами, а їздять в продуктовий магазин з доступом цілодобової можливості купити продукти, також забезпечення ліками і першими необхідними послугами перших потреб. Якщо ми беремо міста з меншим населенням, якщо ми беремо сім'ї середньостатистичні, якщо ми беремо сім'ї, в якому один із членів родини, а в даному випадку ми бачимо представники, де є двоє батьків, які працюють і є підприємцями, які, пішовши на крайні міри,
на 30 квадратних метрів, зачинившись в квартирі з двома дітьми, які не ходять на навчання, які не ходять на гуртки, тому що на сьогоднішній день введений карантин, чи карантин вихідного дня, чи локдаун, вони не мають можливості отримати будь-які інші спілкування, будь-яке інше спілкування, або навіть можливості вийти до парків чи задовольнити інші потреби. Таким чином, ми не лише отримуємо виклики в суспільстві, ми отримуємо емоціональне виснаження людей, фінансове, емоційне, і унеможливлюємо стабільний стан просто громади. І в цей святковий, передсвятковий, а ми всі розуміємо, що в кінці року, коли йде завершення фінансових потоків, завершення виконання державних програм, підведення підсумків, і всі організації мають завершити фінансовий рік, це величезна напруга в трудовому суспільстві. Відповідно, це все ми переносимо в сім'ю, в якій немає абсолютно ніяких коштів для того, щоб забезпечити комунальні послуги, заплатити, купити харчування, не говорячи про святковий стіл, теплий одяг. А якщо ми говоримо про сім'ї, які потрапляють у складні життєві обставини, а їх у нас дуже багато на сьогоднішній день. І повертаючи знову ж таки до сімей, які проживають в селі з меншою доступністю, до якихось базових можливостей транспортного сполучення, забезпечення, медичного обслуговування, а також освіти, ми просто нарікаємо простих людей, жителів України, на величезну небезпеку. Ми наші діти, які потрапляють в таку ситуацію в сім'ю, будучи в замкнутому просторі, день, два, в даному випадку новорічні свята, чи, можливо, це буде декілька тижнів, ніхто поки що не знає, ніхто не розуміє термін. Притому, боячись про те, що вони можуть або переносити вірус, бути носіями, або можете наразитись на хворобу, або, не дай Бог, хто з них захворіє. А якщо захворіє, то це біда не лише однієї дитини, родини, а, можливо, цілої рідні. Тому що так чи інакше, у передсвятковий час, у зимовий час, коли імунна система дуже слабка, і отримати кваліфіковану медичну допомогу досить таки тяжко, є великий ризик в тому, що ми так чи інакше матимемо велику кількість хворих людей. А крім того, що вони лише хворі, ще й які не зможуть отримати кваліфіковану, хорошу медичну допомогу. Дякую, пані Наталі. І, власне, про це і не тільки. Поговоримо після рекламної паузи. Дочекайтеся, буде цікаво. Лев Девелопмент – це компанія, яка реалізує виключно концептуальну нерухомість, створює світ майбутнього. Міста, де простір належить людям, де комфорт – це норма, а не вимога. Де більше хочеться жити, бути і мріяти. Лев Девелопмент – ваш стиль життя. Love City Hotel – готель в туристичному центрі Львова з можливістю придбати апартаменти у власність та отримувати пасивний дохід. Окупність інвестицій до 6 років. Дізнайтесь деталі на сайті. Новини Київщини у... Потрібно оформити допомогу при народженні дитини чи житлову субсидію? Повідомити про початок будівництва? Чи відкрити ФОП? Отримати довідку про несудимість? Або витяг про земельну ділянку? Все це можна зробити онлайн, без особистих візитів до органів влади, черг, посередників чи хабарів. Уже понад 120 державних електронних послуг доступні на урядовому порталі kmu.gov.ua. Гусь за електронні послуги.
Це Василь. Він звик усе планувати. Цієї суботи він їде грати у футбол разом із Петром. А це той самий Петро. Та став я в ту чергу ще шостий ранку. Ну, якийсь 105-й чи 6-й. Я пізніше піду перевірю. Все, все, я зараз піду. Куди це ти зібрався? Ми ж тиждень назад домовлялись в футбол грати. Та з самого ранку мотаюсь з цим закордонним паспортом, а жінка перевіряє, чи я не забув. Ти що, вже у чергу став? Ну, став, а що робити? Тримай, буду тобі фокуси показувати. Копперфільда реквізит був цікавіший. По-перше, черги вже давно електронні. Ага, і заплатити можна в інтернеті, да? Звичайно, а ще ввести свої дані, роздрукувати QR-код і вже з ним іти до міграційної служби. Так же буде швидше. Локдаун, його дати і, власне, вихід. І маємо зараз на зв'язку колишнього прем'єр-міністра України Павла Розенка. Вітаємо у нашій студії. Так, віце-прем'єр-міністра. Так, чекаємо в нашій студії. І відразу питання перше буде по датам. Тому що найцікавіше, особисто, я думаю, та й для мене, і для всіх, якщо і буде локдаун, то відколи і доколи. Чи буде у нас Новий рік, чи буде у нас ялинка, чи буде Дід Мороз? Колишній. А колишні, ну, більше думаю, знають, ніж випадку. Сучасні і теперішні. Да. Це нехай вгадає. Знаєте, зараз у нас так. І українці, ви знаєте, себе у нас, вдома у нас дуже кожен, кожен на кухні експерти, вже Нострадамус, як нас правда. Сказав один гість, експерти у політиці. Так, ну що, є у нас зв'язок? Режисере, прошу вивести нам на екрани. Так. Так, доброго вечора. Доброго вечора. Вітаємо, да, вітаємо вас уже в нашій студії. Розкажіть, будь ласка, про прийдешній локдаун. Які дати нам очікувати? Чи коли маєте він прогнози? Може початися? Якісь, як власні? Ви гадаєте? Так, ваша думка. Ну, що в студії говорять, ну ви точно не можете знати, ну хоча б власні прогнози. Ну, я думаю, що так, справді, астрологічні прогнози на наступний рік будуть більш точні, ніж те, що прогнозує нинішня влада, тому що у них, ви ж бачите, що кожен день нова версія успішності попередніх локдаунів, чи щось буде наступному. І взагалі логіки в тому, що робить сьогодні нинішня влада, взагалі шукати не варто, бо ну от останній приклад буквально, коли прем'єр-міністр України говорить нам про те, що про успіх, шалений успіх локдауну або карантину вихідного дня, і разом з тим, значить, продовжувати цей карантин вихідного дня уряд не має наміру. І міністр культури навпаки закликає, щоб по вихідним народ більше ходив, тусувався, відвідував ресторани, бари, культурні заклади і так далі, тому подібне. От де логіка? Значить, карантин вихідного дня прекрасно спрацював, але продовжувати ми його не будемо. Разом з тим, справді, все суспільство в напрузі, ми реально бачимо картину того, що система охорони здоров'я, як не була готова там півроку тому до нової хвилі, ну, скажімо так, карантину, нової хвилі захворювання, так не готова зараз, і тому... Знаєте, нас тримають в ілюзіях якогось постійного щастя, у нас все в порядку, у нас все здорово, все прекрасно. Разом з тим, жодних прогнозів справді зараз очевидно, що... Пан Павло, а якщо не локдаун, то як боротися з ковідом? Тому що все-таки якісь міри потрібно запроваджувати. Якщо ви проти того, щоб була тотальна ізоляція, то що робити? Знову-таки, на вашу думку, можливо, навіть за допомогою астрологічних прогнозів ви можете дати відповідь.
Дивіться, ну я, по-перше, не сказав, що я проти локдауну, я хотів би побачити логіку. І я точно проти того, що відбулося у нас протягом останніх 8 місяців. Тому що, давайте не забувати, 8 місяців тому, або 9 місяців тому, ми ж вже були в першому локдауні. І тоді нас влада переконувала, що той локдаун 9 місяців тому був потрібен владі для того, щоб підготувати систему охорони здоров'я до нової хвилі коронавірусу. От пройшло буквально 9-10 місяців. І що ми маємо сьогодні? Система охорони здоров'я як не була готова, так і не готова сьогодні. Значить, кисню немає, ліжок немає, ШВЛів немає. Більше того, 65 мільярдів гривень, які були використані або надавалися нами з вами із наших кишень в коронавірусний фонд, виявилися, десь зникли, вони просто були розікрані, давайте говорити відверто, на так званому великому крадівництві Володимира Зеленського. І врешті-решт ми опинилися в тій же самій точці, те, що були 9 місяців тому. От я категорично проти того. І перше, я хотів би безумовно почути від нинішньої влади, де ж ділися ті 65 мільярдів гривень, які вони виділили в коронавірусний фонд, і чому система охорони здоров'я зараз не готова до цього. А що робити? Відповідь на це питання дала Всесвітня організація охорони здоров'я ще 9 місяців тому. Так, локдаун може бути, але локдаун має супроводжуватися як мінімум ще одним заходом. Доступністю тестування широких верст громадян. У нас в студії присутні народні депутати, які кажуть, що гроші нікуди не ділись і все-таки вони є. Правильно, де вони є? В чому вони є? Ну, послухайте, перші гроші в коронавірусного фонду на кисень уряд виділив 9 жовтня 2020 року. Питання, що робили гроші в коронавірусному фонді 9 місяців? І де вони були? І чому саме 9 жовтня, через 9 місяців після початку першого карантину, уряд спромігся нарешті виділити кошти на кисень? Я вже не кажу про ці 35 мільярдів гривень, як будуються дороги, уже журналістські розслідування нам показали. І скільки відсотків відкатів кладуть собі чиновники Укравтодору і Мінтрансу. Ваш подорожник, я пам'ятаю, я про це запитаю. Дякую, пан Павло. Маємо питання зі студії, будь ласка, почуйте. Пане Юрію, будь ласка. Це не питання, це реакція. Ну, коментар. Це більше ваша відповідь, я думаю, ніж питання. Так, звичайно, так. Ну, по-перше, тестування має бути, ще раз кажу, усіх верст населення, не тільки широких. Тестування збільшилося, я не знаю, де Павло дивився і рахував, але з 200, я повторю, 200 на день до 70 тисяч на день. Є прогрес? Вважаю, є. Кількість ліжок в середньому, тому що в деяких лікарнях більше, збільшилось від 4 до 5 разів. Це результат? Я вважаю, результат. Я не знаю, де Павло дивився за киснем і чому він помітив тільки виділення додаткових коштів, тому що від лікарень є інший запит. Не проблема з киснем, проблема з системою постачання в самих лікарнях. Це технічні засоби, з цим найбільша проблема. І тут вже питання, напевно, ну давайте так, перше, до самих лікарень, чому вони зараз про це почали говорити через півроку, до органів місцевого самоврядування, які це не проконтролювали, але і до МОЗу, який не проконтролював всю систему, не знаю, не пустив людей, які об'їхали, подивилися, не буде вистачати. І незважаючи на все це, заповнені ліжок, на щастя, є там 45, десь 50, десь 65 максимум відсотків і створюються додаткові ліжка. Я не буду хвалити систему охорони здоров'я і в тому числі міністра, і ціле міністерство в зв'язку з тим, як вони це роблять, як швидко вони реагують, тому що я не задоволений цим однозначно. Проте навіть незважаючи на це, треба сказати, що немає такої катастрофічної ситуації, крім
одного. На жаль, у нас не передбачено державних протоколів лікування складних випадків, і тим більше за рахунок держави. Спілкуючись з головними лікарями, знаю, реальність така, що середньої, тобто до середньої якоїсь там чи перед тяжкою формою лікування виділяються ліки, які коштують невеликі кошти, на це є, для того, щоб отримати можливість ще лікувати і складні форми, на які люди витрачають свої кошти, а це до, ну не знаю, я чув принаймні до 5-6 тисяч гривень на день, на 10 днів лікування, ні, виходить дуже кругла сума, а що, якщо ще якась інша лікарня потребує оплату за саме перебування в лікарні, то це ще більша сума. Більшість людей не мають таких ні запасів і не заробляють таких коштів, на жаль, ті, що лікуються. Держава могла би виділити за приблизними підрахунками там на відсотків саме на безкоштовні ліки, на відсотків 30 більше. Мені не зрозуміло, чому Міністерство охорони здоров'я не каже про це відверто. Лікарі кажуть, але десь інформація не доходить наверх. Ми могли би це зробити, тим більше, що є залишок коштів в ковідному фонді, в частині, яка передбачена, власне, на систему охорони здоров'я. І повторюсь, антиковідний фонд, я вже, напевно, місяці 4, може 5 вже розповідаю, він був передбачений взагалі, може, точніше не так, кошти на дороги були передбачені на початку цього року. Вони виділені в цей фонд, який називається антиковідний, тільки тому, що це спеціальна процедура, за якою легше виділяти кошти, яку запропонував, до речі, пан Уманський, який критикує постійно все це, що ж це робиться, що ж це робиться. Так от, в тому ракурсі на медичну систему охорони здоров'я залишок є чи 14, чи 17, я можу помилитися, яка сума точно є. Вона може бути використана, дивно, чому досі не використана, і вона повинна піти як і на компенсації лікарям, так і на додаткове обладнання, якщо це необхідно переобладнувати, щоб було більше постачання цього кисню, ну і всі решта заходів, які буде потрібно. І окремо передбачено уже понад 2 мільярди на вакцинацію. І, до речі, на наступний рік ми закладаємо в бюджеті, тому що він ще не прийнятий, 160 чи 161 навіть мільярд гривень. Це дозволить, зокрема, по-перше, це на 30%, на 30 мільярдів більше, ніж попереднього року, і дозволить на 30% підняти зарплату медикам. Дозвольте ремарочку, просто так багато буде. Чи маєте запитання до нашого гостя скайпом, уточніть? Пана Павла. Якщо так, ні, до тоді нього. Відпускаємо. Можливо... Та ще залишається. Тоді, пан Павло, питання від нас, не Марію, да, від ведучих. Пан Павло, ви нас чуєте? Тому що ми зараз з Машою... Ми вас не чуємо. Будь ласка, включіть режисера. Мікрофон, будь ласка. Дайте нам почути Павла Розенка. Тому що найцікавіше мені зараз, якщо раптово буде все-таки локдаун, ми зараз говоримо багато про прогнози. Як українцям готуватися до нього? Чи варто вже йти мені в магазин купувати гречку і... Туалетний папір. Гречка не пропадає, інше. Туалетний папір точно. Готуватися треба по-іншому. Якщо можна, я дуже коротко відреагую. Я про це казав ще в березні цього року, що в даному випадку, навіть якщо я представник влади, парламенту, але не Кабміну, повторю, так, я все одно всім кажу, треба робити свої запаси. На жаль, держава наша, в якій ми живемо, не є настільки багатою, щоб дозволити собі допомогти всім громадянам. І це не виправиться за одну секунду. Треба дивитися реальності в очі. Тобто створювати запас. Бізнесу я не маю, на жаль, порад, хоча я був кілька разів в кризових ситуаціях, коли теж вилітав в нуль, в мінус, в великі кредити. Я розумію, що ви зараз відчуваєте. Це неправильно те, що відбувається. Це погано, що держава не може зараз допомогти, не має вільних коштів навіть дати вам якісь безповоротні кредити чи гранти. А це мало би бути. І тут, власне, державу нас моя допомогти. Позиція тут проста. Я не підтримую локдаун. Я всіх переконую в тому, щоб це максимально не було, а якщо було, то максимально коротко, прогнозовано і з запасами, можливостями допомогти тим, хто закривається. Все-таки ми сподіваємося, що пан Павло нас зараз чує, і ми його також почуємо. Пане Павло, ви з нами? Скажіть, будь ласка. Так, я з вами, я буквально коротко відповім на те, що сказав пан Юрій. Юрій, з великою повагою, але все-таки давайте говорити чесно і відверто. От просто чесно і відверто. Значить, ковідний фонд, я коротко. Ковідний фонд був створений задля двох основних цілей. І дві цілі були зафіксовані в квітні місяці, коли ви вносили зміни до державного бюджету України. Перша мета – це
система охорони здоров'я і закупка необхідних тестів, концентраторів, ШВЛів тощо. І друга мета – це соціальний захист населення. Це в тому числі зарплата лікарів, підтримка бізнесу, допомога пенсіонерам тощо. От дві мети, подолання, які ви закладали наслідків COVID-19. Саме і так він називається. Увага! І на це ви виділили в квітні місяці 2020 року 60 мільярдів гривень. Про 33 мільярди вже всі забули дорог. Просто, коли не вони на початку були відразу виділені. Суспільство 65 мільярдів гривень ви виділили на дві мети. Дороги і медицина. Захист. Потім далі. Ви після того, як отримали транш Міжнародного валютного фонду, в червні місяці 35 мільярдів гривень забрали звідти на дороги. Нічого подібного. На дороги гроші пішли з плати прибутку від компанії «Нафтогаз». Павло, з усією повагою, гроші пішли від «Нафтогазу» на це. Не плутайте, будь ласка, карти українцям в голові. Будь ласка, Юрій. Не маніпулюйте. Я не маніпулюю. Це правдива історія, яку можна прослідкувати в засобах масової інформації. Припиніть про «Нафтогаз». Ну припиніть ці байки розказувати. Ну які байки, якщо кошти прийшли? Це неправда і це брехня. Ну звичайно, добре. Я в себе на Фейсбуці виклав всі документи, що стосуються коронавірусного фонду. Не було ніякого «Нафтогазу». Це фейк. Не було ніяких 35 мільярдів, 32 мільярдів. Були 65 мільярдів гривень, які виділили виключно на систему охорони здоров'я і на соціальний захист населення. А де ви взяли ці документи, Павло? Це зміни до державного бюджету квітня місяця. Де ви взяли ці документи? Наступне. Тепер щодо забезпечення киснем і Павло, де документи взяли? Можете сказати чи ні? Лікарням потрібен і хворим, ясно, в першу чергу. Треба буде кисень. Пан Павло робить відомо, вигляд, що проблеми з зв'язком, і він просто нас не чує. Зрозуміло. В січні, в лютому цього року. Це була відома клінічна картина ковіду. Ясна річ, що проводити магістралі кисневі – це час, це не всюди вистачає електроенергії, не підводу, кажіть, мереж, Павло, і так далі. Це можна було зробити 30 років тому. На це була відповідь, в тому числі, там світової старі радянські спільноти. Труби стоять. Для цього існують так звані кисневі концентратори, які дають можливість разом із ШВЛ-ами забезпечити всю необхідну допомогу важкохворим. Питання в тому, що перші кошти на кисневі концентратори уряд видав в жовтні. І це не додаткові кошти, це перші кошти, які були виділені урядом. До цього не було виділено на цю мету ні копійки. Ні місцевими бюджетами. І, до речі, в місцевих бюджетів ви ж забрали кошти. Ви централізували їх в ковідний фонд. Які і ви кошти сказали, забрали в місцевих бюджетів? Бюджети. Ми у вас забираємо які кошти. Які кошти забрали? Про що ви говорите? Я готова ну, послухайте, ви ж самі краще знаєте. О, зараз зв'язок з'явився, ви нас чуєте. Прекрасно, добре. Я думав, що може не чути зворотня зв'язку. Ірина Вірещук, вона вам розкаже. Обов'язково. Ну ви ж не можете відповісти, ви ж це говорите. Тоді відповідайте до кінця за свої слова. Я люблю аргументовано підтверджено, щоб було фактами. А ви просто ви говорите свої політичні тези якісь. І сказали, які саме? Ми централізуємо ці кошти в ковідному фонді. Ну, і добре. Ми централізовані зробимо закупівлі тестів, закупівлі обладнання для лікарень. Ми забезпечуємо медиками всіх системи захисту і в тому числі заробітною платою медиків. Так. Внаслідок того ковідний фонд, гроші забрані, 65 мільярдів вже потрачені, медики без захисту, медики без зарплат. У вас інтернет вдома працює? Немає. Відкрийте, будь ласка, подивіться звіти немає. Офіційні от про те, скільки залишків на рахунку антиковідного фонду. Влади за 9 місяців ковід. Можна втрутитись, якраз є така можливість. А давайте останнє питання до пана Павла, і, можливо, потім прокоментуємо його в студії. Щодо все-таки інтелектуального локдауну, будь ласка, якщо кожна область буде виходити з локдауну в свій певний час або входить в нього в свій визначений час. Як ви до нього ставитесь, до інтелектуального локдауну, до такого ноу-хау? І що скажете, потрібен він взагалі Україні чи ні? Чи дієво буде? Дивіться, питання не як ми війдемо локдаун, а як ми вийдемо із локдауну. І тут питання в тому, що суть локдауну і
після, ну скажімо, виходу з локдауну полягає в тому, щоб хворі і інфіковані люди залишалися і залишилися сидіти вдома на, в тому числі, на самоізоляції, а здорові працювали. І у нас сама головна проблема нинішньої ситуації в Україні, що ми не знаємо і ми не розуміємо, хто є хворий і хто інфікований, а хто є здоровим. Тому що у нас сьогодні не забезпечено саме головне, про що просив і вимагала Всесвітня організація охорони здоров'я. У нас немає доступного тестування для всіх категорій громадян. Не масового тестування, те, що говорить нам сьогодні влада, що це дорого, що всі пройшли тестування. Ні. Має бути забезпечено доступне тестування, що коли у людини є певні симптоми, або він контактував із хворою людиною, щоб людина могла дуже швидко здати тест і отримати результат. У нас сьогодні цього немає. Навіть в Києві при допомозі міської влади, при всіх можливостях, це можливо лише в приватних клініках за 1,5-2 тисячі гривень. А в таких містах, там як Бердянськ, Генічинськ, там інших містах, не обласних центрах, доступного тестування в принципі немає. І це ще одна проблема, яка є сьогодні в Україні. Дякуємо, пан Павло, за включення до нашої студії. Дякуємо за цю бесіду. Трішки пристрастей вона привнесла до нашого ефіру. Ну, добре, пані Наталя, будь ласка. Та ми навіть не почали. Там студії. Я думаю, що якби пан Павло був, то тут почали б ми і невідомо б коли закінчили. Пані Наталя, дякуємо локдаун. Вам і бажаємо що вам здоров'я. Ви скажете з цього приводу? Повертаємося до реалій. Київська область. Реальний результат. Опорні лікарні, які приймають хворих на ковід. Насправді, ніхто з присутніх, я думаю, що не скаже, що він знає повну і достовірну інформацію, в яких умовах зараз перебувають хворі і в яких умовах працюють лікарі і медичний персонал. Насправді, проблема постачання кисню дуже, дуже нагальна на сьогоднішній день. Лише 2 тижні тому в Київській області, після виступу нашого лідера Ігоря Палиця на одному із політичних ток-шоу в Київській області почався ажіотаж. І я можу сказати з певністю, лише завдяки включенню нашої фракції, саме почалися якісь рушійні дії по забезпеченню, оснащенню цих лікарень. Якщо говорити про те, а вже неодноразово говорили про те, як забезпечується і яким чином забезпечуються лікарні для перевірки тестів і лікування, і медичний персонал. Як ми чули і знаємо про те, що був ковідний фонд і передбачалося саме на підтримку охорони здоров'я, а саме всі говорять про доплату лікарям і медичному персоналу, я вам можу сказати з досвіду Київської області 100% відсотковістю. Я вам назву одне місто, це місто Біла Церква, в якій дійсно є виплати і надбавки лікарям, де є гідна заробітна плата, і лікарі, і медичний персонал виходить на роботу і працює. По іншим територіальним громадам, по іншим місцям я не буду говорити, тому що в мене немає впевненості. Я знаю більше того, я знаю про те, що лікарів не вистачає. На фоні політичних зараз баталій багато керівників лікарень підпадають просто під репресії. При цьому вони не можуть забезпечити через те, що їх унеможливили і не надали ці кошти на доплату лікарям. Це що стосується саме кисню, а також забезпечення медичного персоналу доплатами. І тут в мене постає одне питання. Знову ж таки, хочу повернутися до пана Юрія і до нашого уряду, до нашої влади. От ми всі говоримо про те, що в нас є залишки саме цього ковідного фонду. Ми розуміємо, що в нас залишилося менше місяців для того, щоб правильно використати.
І хтось може сказати, на що, можливо, передбачені будуть ці кошти саме в цей кризовий час, в цій ситуації, коли потребують і лікарні, і хворі, і ми плануємо входити в локдаун, унеможливлюємо процес отримання доступних послуг, на що можуть бути витрачені ці кошти? Ми вже говорили сьогодні про дороги, і про доплати поліції. Питання було адресовано пану Юрію. Я вже це насправді казав свої побажання, і як би я це бачив, куди би витрачалися ці кошти. Думаю, що вони нікуди до кінця року не зникнуть, і швидше за все, можливо, ми навіть не встигнемо їх використати. Я маю на увазі, як країна. Обнадію, чому? Що вони не зникнуть. Чому? Тому що, давайте говорити ще раз відверто, самі лікарні не подавали багато запитів, навіть якщо їм щось було потрібно, вчасно. Не знаю, з якої причини. Я можу вам особисто підтвердити це, тому що я звертався до лікарень з запитами, а що їм, можливо, треба купити, чи з обладнання, чи ще щось, майже нуль речей. Є речі, які не пов'язані з боротьбою з COVID-19. Стикнулася особисто з проблемою з одною з опорних лікарень. Mm-hmm. Коли стало питання, не вистачало елементарних пробірок, стоїмость пробірки стоїть щось близько 6 гривень, якщо не помиляюсь. При тому, що ці пробірки і решту все забезпечення відповідно фінансується і лікарня його приймає. Але на той час закінчились кошти саме по цій статті. Використання. Це коли було? Можете пригадати? Це було... Десь на початку, це, правильно? Ні, це було вересень місяць. Пане Сергій, ще вам що додати і, власне, прокоментувати. Можливо, і лікарня не змогла отримати і пана Андрія. Закупити також елементарні пробірки підіймає для проведення тестування. Це якась одна лікарня, правильно розумієте? Ви підготовте залишку з коронавірусного фонду. Уряд сказав, що 10,2 мільярди гривень з цих залишків підуть на виплату отих 8 тисяч допомоги гривень. Власне, на що потрібно 10,2. Використають знову кошти коронавірусного фонду. От якщо на залишках зараз є 14, от з них 10,2 буде використано на виплату цієї подачки в 8 тисяч гривень. Хочу нагадати, що це 8 тисяч гривень одноразове. Для 1,2 мільйона громадян. Так. Я думаю, що це непогано. Так, це непогано, але давайте порахуємо. Це одноразово. І ця ідея виникла після 8 місяців карантинних обмежень. Тобто, якщо поділити на весь цей період, це по 1000 гривень на місяць допомога на сьогодні. Для 1 мільйона людей. У нас не було 8 місяців підряд карантинних обмежень. Різна форма карантинних обмежень, яка в нас була, починаючи з весни, потім пом'якшення, потім знову, потім карантин вихідного дня. В цілому за весь період. На 6 днів було карантину вихідного дня. Для порівняння. Звичайно, що це некоректно порівнювати з провідними економіками світу, але взагалі порядок. Великобританія, допомога щомісячна кожній людині 80% його зарплати щомісяця, коли людина не працює. У нас 2/3 зарплати незалежно враховується тим, хто перестає працювати. Франція, я ж коли ви говорили, я вас, по-моєму, ні разу не перебував. Ні разу. Я вас доповнюю лише. Ви не доповнюєте, ви заперечуєте факти. Ви сказали, що некоректно можу порівнювати, продовжуєте порівнювати. Я тому доповнюю. Ні, ясно, що некоректно. 80% зарплати у нас не може зробити бути. Але одноразово 1000 гривень за весь карантинний період, за період всіх обмежень, мені здається, це неадекватно. Все треба робити, виходячи з ситуації. 8 місяців, 8 тисяч гривень. 35, наприклад, чи актуальне зараз велике будівництво? Так, там, де дороги взагалі немає, як на деяких ділянках на півдні, там на Черкащині, так, дійсно, де її взагалі немає. Але, наприклад, чи так необхідна була зараз об'їзна навколо Житомира? От робити зараз капітальне будівництво, яке зупинено через те, що підрядник, якого вибрало, не так будує, і не зроблена дорога, кошти потрачені. Чи не актуальніше було ці кошти потратити на підтримку того ж малого і середнього бізнесу? Тобто бюджетні ресурси є, але як вони використовуються? От в чому питання. Пане Сергію, ви хотіли прокоментувати? Так, я тільки попрошу дійсно не перебувати, тому що тут не діалог виходить. Значить, по-перше, по тестах. Я на минулому пленарному тижні конкретно запитав у Шмигаля, прем'єр-міністра, на годині запитань до уряду, скільки тестів на сьогоднішній день робиться. Каже, 50. Плануємо до кінця року 70. Постанова, про яку я вже говорив, передбачає 100 тисяч тестів в день. Тобто вже не виконується постанова. Я в нього запитав, хто заважає
виконати цю постанову? Відповіді немає. Тепер стосовно коронавірусного фонду. Так, 65 мільярдів – це дуже серйозна цифра. І, ви знаєте, направити їх не за цільовим призначенням на дороги, на якесь велике будівництво, я особисто вважаю кримінальним злочином. І точно знаю, що за ці речі хтось буде нести кримінальну відповідальність. По одній простій причині. Те, що ми зараз чуємо від представників влади. А я вважаю, що сьогодні влада і монобільшість, і президент, і Кабінет міністрів – це одна влада. І тут людям потрібно пояснювати. І ви теж представник влади парламенту. І тут потрібно людям пояснювати, що всю відповідальність в країні несе одна людина. Це Володимир Олександрович Зеленський. А там десь якісь декілька слуг підтримують ФОПів 15 чи 20, а той підтримує локдаун, а той не підтримує. Ні, класика. Є загальна політична ситуація, коли в країні править одна політична сила. Все. І тут повноваження просто колосальні. Коли ми чуємо про коронавірусний фонд, запитуючи у наших колег, дійсно колег по парламенту, тільки що ми в опозиції, а вони при владі. Чому направили коронавірусні гроші не за призначенням на дороги, про які зараз експерт-економіст говорив. Відповідь дуже проста. Вибачте, будь ласка, щоб там були проєкти, експертизи, а там потрібно на обладнання проходити якісь процедури. У мене виникає знову ж таки питання до моновлади. Чому і хто заважає в парламенті, в кабінеті міністрів, в кабінеті президента прийняти те рішення, аби оці ШВЛи, тести, інші медобладнання закуповувалось в одного виконавця, але по-хорошій, по нормальній ціні, а не в три чи дорого, як це зараз робиться, через тендери, через різні речі. Тому я вважаю, що тут кримінальний злочин. Повертаюсь до Павла Розенка. Справедливості ради. Я нагадаю українцям зараз, що він сказав за півроку, чи там за 8 місяців, да? То я нагадаю пані Супрун, яка була частиною влади попередньої, закрила 350 лікарень, зліквідувала службу інфекційну, ліквідували службу, і зараз нинішня влада починає відновлювати роботу цих служб. Тому говорити про те, що да, там було добре, тут погано. Я єдине скажу, що мене там, я не хочу хвалити там міністра жодного. А от за Степанова скажу, просто-напросто, от просто позитив, що він хоча б зупинив оці госпітальні округи, які напридумувала ще попередня влада, пані Уляна Супрун. І зупинив ще деяких ряд речей, які так чи інакше нам давали зрозуміння, що міністр, чи виконуюча вона була, та Супрун, виконуюча обов'язки міністра охорони здоров'я, просто проводила експерименти над людьми, закриваючи лікарні, ФАПи і все інше. Програми гемодіаліз були перенесені з Державного фонду оплати на місцеві бюджети. Теж, де є міський голова, чи сільський голова, чи керівник тергромади свідомий і розуміє, що в нього там в громаді проживає 8-10-20 гемодіалізних людей, які, не отримуючи цю послугу, помирають. То направляє гроші. Де немає, вибачте, треба людям помирати. Муковісцидоз, дітки, та сама ситуація. Дитина за рік згорає. Не дати ліки дороговартісні. Ті, що Супрун убрала з фінансування з держави по програмам, перенесли на місцеві бюджети, навантаживши їх. Друге питання. Третє питання – інсулін. Це діабет. Та сама ситуація. Людина не отримує інсулін, помирає. Тому я вважаю, що та сама і Супрун, і попередня влада має нести кримінальну відповідальність за експерименти над людьми. І, власне, пане Юрію, ви емоційно коментували, чи є вам що відповісти все-таки я про просто монобільшість? Попросив відреагувати, так, підняв руку. Не звернусь до пана Юрія. Давайте. Пане Юрію, ви кажете... Дозвольте, я спочатку відреагую, я підняв руку, а потім відповім на ваше питання. Угу. Дивіться ще раз. Для всіх, хто хотів би запам'ятати, як називається фонд. Фонд боротьби з COVID-19. Це важливо, запам'ятайте. Не ковідний фонд, ніяк інакше. Друге, він називається, точніше, цілі на охорону здоров'я та соціальних видатків, безпосередньо пов'язаних з епідемією COVID-19. Тепер цифри офіційні, дуже коротенько. 16 мільярдів виділено для системи охорони здоров'я, для забезпечення медиків засобів індивідуального захисту, підвищення заробітної плати, закупівлі для лікарень необхідного обладнання, в тому числі ШВЛ, будівництва, реконструкції та ремонту приймальних відділень,
це не треба заперечувати, бо щось дуже мало хтось розповідає про те, скільки було від них відремонтовано. А окремо для фінансування фонду з безробіття близько 7 мільярдів, з них 2,7 на часткове безробіття, 1,2 мільярди для фізичних осіб-підприємців, які не можуть працювати через карантинні обмеження, мають дітей віком до 10 років, і 2,5 мільярди – це доплати військовослужбовцям, поліцейським та відповідним категоріям, які забезпечують життєдіяльність населення. Ось вам конкретний звіт, на що пішли вже ті кошти. І тепер щодо невикористаних, моя думка дуже проста. Або, ну я сам хотів би отримати відповідь, чому ми їх не використали. І я так думаю, що або лікарні не подавали запити, або Міністерство охорони здоров'я теж якось, знаєте, не давало багатоваріантність вибору, що саме можна було б за ті кошти зробити. Тут мінус тим і мінус тим. Готовий відповісти на питання. У мене до Юрія є питання. Можна дозволити? А у пана Андрія також питання чи коментар? Тому що спочатку у пана Дмитра питання, потім у пана Сергія. У мене відповідь, чому не використовуються кошти, дуже проста. Тому що коштів немає просто в бюджеті. Вчора чи позавчора прем'єр-міністр України заявив, що ще до кінця цього року уряд планує залучити 50-60 мільярдів гривень боргів по гривневих облігаціях і біля мільярда доларів по валютних облігаціях. Тобто це ще майже 30 мільярдів, тобто до 90 мільярдів гривень ще до кінця цього року уряд мусить залучити боргового ресурсу. Якби були зайві кошти, не використані, чи потрібно було б залучати стільки нового боргового ресурсу? От вам відповідь. Тому переливати з пустого в порожнє просто неможливо. Не згоден. Кошти виділені на спеціальний фонд, і вони можуть бути виділені. А це окремі речі, вони давно виділені. Так от, вже заявив також уряд, ще раз повторюю, що 10 мільярдів з ковідного фонду підуть на 8 тисяч одноразової допомоги. Прекрасно, чудово. Цільове використання. Тепер ми обговорюємо медицину. Ми розуміємо, що ситуація в медицині, вона не сьогодні сформувалася. Вона формувалась всі роки незалежності, розвалювали медицину. Зараз нібито останніми роками проведена якась медична реформа. Насправді медична реформа навіть не половинчаста. Вона може там 10% з того, що треба було зробити. Тому що головне, що не зроблено, це обов'язкове медичне страхування. Тому що обов'язкове медичне страхування – це економічна основа для медицини. Тоді, коли воно працює, тоді немає проблем з матеріальним забезпеченням, немає проблем з достойною оплатою праці лікаря, медперсоналу, тільки коли є обов'язкове медичне страхування, так як у всіх цивілізованих країнах. Тому поки воно не буде введено, ми і далі будемо обговорювати такі незмінні проблеми, як те, що в лікарнях немає елементарного. І пацієнт змушений сам все купляти. Ми ж це знаємо. Ще плюс просять завжди так звана благодійна допомога, так, у всіх медичних закладах, практично у всіх. Це все від того, що немає обов'язкового медичного страхування, тобто немає економічної основи для сфери медицини. Дякуємо. У нас два питання від пана Дмитра, від підприємця. Я хочу, щоб все-таки він сказав зараз, пане, тому що він уособлює великий пласт українців. Ви так поступалися. Я 17 березня зайшов на карантин. Вийшов через 5 місяців. А чого так довго ви там були? Бо нас не пускали. Куди? Були закриті ринки, були закриті все. Давайте до того повернемося. Правда. В якому місті? Правда, правда. Місто Біла Церква, місто Київ. Всі ринки закрили 5 Практично місяців? Практично всі ринки стояли під Київською міською радою. Люди бастували, щоб відкрили ринки. Зустрічалися. Я не знаю, чому у вас ринки були закриті. Це органи місцевого самоврядування. Суть не в цьому. Дивіться. Ви знаєте, я ФОП другої групи. Скільки платить? Чекайте, не зрозумів, як це суть не в цьому. Ви кажете, ринки були закриті. Я зараз вам дам питання. Причину. Я вам зараз дам питання. Ви знаєте, скільки ФОП другої групи платить податка? Якого саме? ЄСВ і... ЄСВ стандартно для всіх. Скільки? Ну, близько 1000 гривень, я зараз точно цифру не пам'ятаю. 945 гривень точно цифра. Так. І пенсійний фонд. Вже трошки більш згодня буде. Коли мінімалка буде більшою. Наскільки хватить підприємцю цих 8 тисяч гривень? ЄСВ не сплачується звідти. ЄСВ під час карантину не сплачується. Про що ви сплачували говорили? Всі. Чому всі? Ви сплачували? У вас було право не сплачувати це. І повідомлені всі були. У всіх є, але сплачували всі. А для чого ви сплачували? Санкції. Тепер, не було виділили мільйон двісті ФОПів. Не було штрафних ФОПів. Санкцій. Так виділили, ви говорите, допомогу. Що робить остальним? У нас зараз зареєстровано 1 800 000, трошки більше ФОПів. Так, Україні. З них половина фіктивні. Потім, у них є найманна праця. А знаєте, скільки ФОПів сплатили, не так, задекларували понад 8 тисяч гривень прибутку? Скільки?
не так, пробачте, понад 1 мільйон гривень прибутку на рік, скільки задекларували. Я якраз вже наперед сказав, 8 тисяч ФОПів, мільйон гривень на рік задекларували. Всі решта, хто вони? Хто, як хто вони? Хто вони? Десь чув я це питання під час новорічного привітання. Хто я? Хто вони? Будь ласка, є запитання зараз від пана Сергія до пана Юрія. У мене до пана Юрія запитання. Дійсно, ви дуже правильно сказали про те, що да, оцей ковідний фонд, чи як він там правильно називається, передбачав видатки на велике будівництво. І назвали приймальні відділення від Володимира Зеленського. Хтось приїде, чи Володимир Олександрович, чи хтось, губернатор якийсь від нього, переріже потім стрічку. Україна, у мене до вас питання. Ви, умовно, куди би направили в першу чергу гроші? На приймальне відділення, бо я був вчора, не вчора, на минулому тижні, я був у лікарні опорній. І бачу, як будується приймальне відділення, на яке виділили там біля 20 мільйонів гривень. Чи на станцію, яка відсутня, в принципі, а таке примітивненьке приміщення, і стоять балони кисневі. На станцію, яка генерує кисень. От куди б в першу чергу ви направили кошти? На приймальне відділення, на велике будівництво? Чи на реанімаційне відділення, біля якого примітивненький сарай стоїть, стоять ці балони кисневі, да? І медична сестричка на горбу ці балони катає там. І з чайничка поливає. Поливає з чайничка тепленьку воду, щоб не замерз кисень. От куди б ви в першу чергу направили гроші? Можу відповісти. Одразу зрозумійте, що там 15-20 чоловік лежить під киснем. Якщо відключається кисень, людина помирає. Приймальне відділення – супер, класна історія. Відповідаю. Дайте відповідь. Тепер як людина, яка займалася 20 років бізнесом і потім допомагала оптимізовувати різні бізнес-процеси, я би проаналізував кожен окремий об'єкт. Я не впевнений, що у МОЗа є аналіз цих окремих об'єктів і розподіляв би пріоритетно, як ви кажете. Там, де є така проблема жахлива з тим, що треба носити, треба возити, немає опалення, значить спочатку забезпечити ці речі і дивитися на паралельно приймальне відділення. Тому що в деяких містах є жахлива ситуація із приймальним відділенням. Чому робиться навпаки? Чому робиться велике будівництво, дорога, тому що а от не робиться от тільки кисневі станції? Я працюю, напевно, не руками і головою, а ще чимось. От, а хто міністр? Ви голосували за уряд, ні? Я не підтримував кандидатуру пана Степанова. Хоч в чомусь пан Юрій зійшовся з кимось із гостей. Дякуємо, ми зараз готові переходити. Не, власне, так. Хочу також поговорити з нашими експертами і про вакцини, тому що вже в другому кварталі наступного року, принаймні так заявив пан Степанов, буде масове вакцинування. Як ви сказали, 2,6 мільярди, так, вже передбачено в бюджеті на наступний рік для закупки медицини. І от, власне, маємо опитування, соцопитування українців, чи хочуть вони вакцинуватися. Так, ну, за платну вакцину, якби була платна вакцина, там навіть менше бажаючих. Але вона буде безкоштовна. Але дивіться, за останніми соцопитуваннями 40% українців не хочуть вакцинуватися, навіть якщо це буде навіть безкоштовно, 40% відмовляться. А якщо за щеплення ще потрібно буде заплатити, тоді від вакцинації відмовляться 57% українців. Можна перед тим, як я спитаю, я їх підтримую. Да, от ви особисто, хто буде вакцинуватися, якщо така вакцина буде? Можете помахати рукою, хто в студії погодиться? Я вам скажу зараз. Одна більше людина, правильно? Двоє. Імунолог буде вакцинуватися. Знаєте, кожна мама, задумується при народженні дитини, хоче вона її вакцинувати чи ні. І більшість вакцинують дітей лише тому, що від цього залежить, чи зможе дитина йти до дитячого садочку, чи до школи, чи не буде потім у неї проблем. Тому питання, чи хоче пересічний громадянин сьогодні вакцинуватись, навіть якщо це буде безкоштовно, ніхто із них не впевнений, що ця вакцина спрацює саме позитивно на їхнє здоров'я, на їхню імунну систему. Якісна-неякісна. Так, якісна-неякісна. І що після цього буде? Чи вона дасть позитивний результат чи ні? Але бачите, наша студія підтвердила загально по Україні, тому що 57% не будуть вакцинуватися, і у нас якраз у студії 60% проти вакцинування власне особистого. Що... Ну, і власне, якщо вакцинуватися, то питання чим, пане Олеже, до вас питання? Чи будемо купувати російський супутник 5? Чи все-таки, не знаю, китайські якісь ліки? Що зараз взагалі в топі? Умовні якісь прогнози? Якщо вакцина, то яка?
Ну, спочатку давайте дочекаємо, хай ці вакцини отримують сертифікат. Бо розмови є, все є. А виробити технічну вакцину – не проблема. Проблема провести дослідження, скільки раз проводити щеплення, якою дозою, скільки там імунітет буде триматись, буде чи він взагалі. Питання не в тому. Другий момент. Якщо вакцина має сертифікат оцей GMP, тобто вона вироблена з дотриманням всіх умов, тобто все рівно, хто її буде проводити. Тобто може бути заявлена фірма, яка має центральний офіс там в Америці, а завод знаходитись десь у нас. Але ж вона ж американська вважається. Не в тому питання. Будь-яка вакцина, яка закуповується за бюджетні кошти, вона проходить певні випробування. Ми дивимося там вміст, скільки там того вакцинного штаму, чи достатньо вона буде працювати. Тобто нема такого поняття, там якісна, неякісна, це вже, як то кажуть, обивальщина. Інше питання. Закуповується вакцина, є таке поняття медико-технічне завдання. Пишеться, вакцина проти того-того має містити такі-такі-то штами там, на сезон такого-то року, термін придатності, який там розлив, яке застосування. От так. А далі вже під це які ті вакцини, які відповідають цим умовам, і будуть закуповувати. Як ви гадаєте, пане Леже, українська вакцина може бути взагалі? Що ні, нічого немає. У нас немає тих, як то кажуть, виробничих мощностей. Нема. Був в Одесі колись завод цей бак препаратів, але так тільки назва залишилась. А цього літа в Одесі в основному заражалися люди через то, да? Ну, знаєте, як сказати. Раніше, коли завод був, да. Ну що, біофарма може тільки, але вона імунобіологічний препарат виробляється трошки інше. Але ж говорять, що зараз у Львові, здається, роблять вакцину. Чи то... Ми можемо цистерну купити і розлити її по ампулках тут на хороша території ідея. України. Я думаю, зараз пан Дмитро як підприємець може підтримати і зайнятися цим. Ні, питання, да, там має бути така відповідна умовна. Тобто, поки немає. На терені України немає відповідних потужностей. Пані Наталі. Відповідно, я просто хочу дати коментар. Знаєте, таке відчуття, що от методика, з якою працює влада, от бігти, щоб зігрітись. Результативності і якихось тим немає. На сьогоднішній день суспільство, пересічний громадян, який зараз нас слухає, чуючи статистику, цифри, що куди виділилось, куди що не використалося, кому що має бути, він не відчуває це на собі. Він цю послугу на сьогоднішній день не може відчути на собі. От у мене елементарний коментар. Я хочу отримати відповідь, мабуть, кожен хоче отримати відповіді на сьогоднішній день, який алгоритм дій буде у влади, навіть після виходу з локдауну, якщо він буде. Чому ніхто не говорить про те, як буде працювати санаторні курортні бази, як буде проводитися відпочинок у дітей, як будуть працювати, безпечно працювати і забезпечувати трудова діяльність сфери послуг. Ніхто не говорить про те, як ми маємо жити через тиждень, через два, через місяць по завершенню локдауну. Є розуміння, що всі... Що всі фактично 90%, 80% ми можемо порахувати тільки через деякий час, яка кількість людей перенесе цей вірус, перехворіє і вийде з нього. Але яким чином вони мають жити далі? На що вони мають розраховувати? Суспільство в очікуванні, вони не розуміють. А коли люди не можуть зрозуміти, як їм спланувати стратегічно своє життя, свою роботу, буденний день своєї родини, вони не можуть довіряти ні владі і не можуть жити спокійно. Вони живуть в постійному стресі, тому що алгоритму дій, як буде працювати будь-який напрямок, будь-яка сфера, галузь, що буде стосуватися безпосередньо їхньої громади, безпосередньо їхньої сім'ї, безпосередньо розвитку їхніх дітей, на сьогоднішній день немає. Дякуємо, пані Наталя. Зараз ми знову повертаємося таки до локдауну, але все-таки про вакцину хотілося поговорити. Взагалі є інформація, що Україна не забезпечена буде на 100% кількістю доз вакцин, тому що у ВООЗ говорять, що до кінця 2021 року отримає Україна лише 20% доз вакцин для усього населення. Тим не менш, уточню, в РНБО впевнені, що до кінця 2021 року всі будемо вакциновані. Але якщо, в принципі, Всесвітній організації охорони здоров'я вірити, то лише 20%. Хто бреше, коротше?
Питання не хто бреше, питання, кого будемо першого вакцинувати. Так, якщо це 20%, як ви гадаєте, кого потрібно першого вакцинувати? Пане Олеже. Ну дивіться, перше, вакцина чия не наша. Тобто продадуть нам її чи не продадуть, це від нас не залежить. От так. Починаємо з цього. Скільки доз ми будемо завозити, інше питання. Друге, є певні правила проведення вакцинації. Є певна кількість населення, які мають медичні протипоказання. Але якщо це дійсно під ситуація, як то кажуть, така загрозлива, ми маємо кого щепити. Особи, які перебувають в контакті. Це дійсно лікарі, навіть не всі, приймальне відділення, швидка допомога, це правоохоронна система, це науково-педагогічні працівники, і хто, тобто школи, садочки, хто працює в цих замкнутих колективах. З цього починаємо. А далі вже там будемо вирішувати. Та почнуть, то я кажу. Як ви гадаєте, взагалі, пан Олег, цікаво, чому українці не хочуть вакцинуватися? І якщо от ви особисто думаєте, що це варто робити, то як все-таки донести до людей важливість цього і, можливо, якось інформувати населення? Дійсно, про те, що питання, не... дивіться, питання в тому, що ми, як би кажуть, апріорі вважаємо, що вакцинація потрібна і якби не проводимо її пропаганду. Але антивакцинальне, я кожен раз стикаюся, що тільки щось десь може трапилось або не трапилося, піднімається шум. Нам немає часу, як то кажуть, людей переконувати, що вакцинація потрібна. І це вже мінус нам, бо раніше як було, оці ж там санбюлетені розвішувалися, як, ну, була хоч якась інформація. Зараз ми якби зайняті іншим, і на рекламу вакцинації не вистачає часу, ми цим не займаємо. А антивакцинальна кампанія йде постійно. Але знову ж таки, враховуючи те, що сказала пані Наталя, вибору, якщо в тебе, наприклад, є дитина, вакцинувати її чи не вакцинувати, вибору немає, тому що тебе не приймуть садочок, дитина не піде в школу і так далі. Тому, знаєте, добровільно-примусово. Насправді. Дивіться, якщо питання в тому, якщо дитина, тобто є ж протипоказання, і дитина з протипоказаннями, все рівно ми проводимо якусь там неспецифічну профілактику, призначаємо, може, імунотропні препарати, і вона так само йде в садочок і в школу. А якщо рядом знаходиться дитина, батьки якою не хочуть вакцинуватися, бо це ж модно і все таке, а дитина може бути носієм інфекції, і за її рахунок захворіє інші діти, то що буде далі? А далі ми цих батьків стягнемо за лікування і зразу всі підуть вакцинуватися. І все. Тобто питання трошки воно не таким чином йде. А як ви виявите, чи ту дитину, чи заставити батьків сплатити, стягнення зробити? Ну це добре, а я досить часто стикаюся тим, що ми не хочемо вакцинуватися, бо це ж як прояв демократії і все іншого. Або ми вважаємо, що там хтось казав, що десь було, що щось буде погано. Все. У мене питання до пана Юрія. Рада поки що відмовилась розглядати законопроект про обов'язкове вакцинування українців, тобто вибір залишається за нами. Чи правильне це рішення і чому поки що відклали цей законопроект? Скажіть, будь ласка. Абсолютно правильне рішення, оскільки якби десь було воно примусовим, то це протирічило би просто і Конституції, і Європейській партії справ людини, Хартії справ людини, пробачте. Навіть сьогодні з кандидатом на заступника генерального секретаря Парламентської асамблеї Ради Європи ми спілкувалися, теж йому питання це задав, чи може бути примусовим, ні в якому разі. Так само думка такого високопосадовця. Я вам поясню дуже просто. В цьому законопроекті сьогодні ми з моїм колегою Олександром Баковим знайшли три важливих моменти, які ніяк не підпадають тому, щоб в цьому законопроекті вони були присутні. Перше, Кабінет міністрів хотів би, щоб в них були розширені повноваження і запроваджує кілька нових термінів, наприклад, небезпечна ситуація, і ще якісь там я зараз не пригадую. І в зв'язку з цим в них є повноваження відповідно вводити щось схоже на звичайну ситуацію. Це вже неприпустима річ. Далі наступний зв'язок. Якщо надзвичайну небезпечну ситуацію, точніше, вони вводять, вони мають право обов'язково вводити профілактичні щеплення для всіх категорій громадян. Там багато речей, і в тому числі тих нових захворювань, які виникають в результаті епідемії. Там теж це прописано. І наступне, в зв'язку з тим, що якщо це введено обов'язково профілактичне щеплення, то ви, відповідно, коли йдете, увага, до дитсадка, школи, університету і на роботу, ви маєте показати, що у вас було це профілактичне щеплення. Це називається інший вигляд примусового щеплення. Хоча я запитував інших людей, не буду називати імен, вони казали, там цього немає. Але ми це вичитали, і я думаю, це одна із причин тільки. Так, є ще багато негативних моментів. Кажуть, ми це до другого читання, напевно, могли би там змінити якось і так далі.
Давайте говорити відверто. Ні. В такі речі ми не дуже віримо. Тому якщо ви хочете нормальний закон, зараз звертаюся до всіх тих, хто його писав, чи це народні депутати, чи ні, чи якась робоча група, будь ласка, забирайте всі ці речі звідти, залишайте тільки те, про що ви говорите, щоб там краще адмініструвати все, що стосується подібних речей. І, будь ласка, тоді можна виносити. Інакше цей закон не має бути прийнятий. Пане Сергію, чи маєте що доповнити? У нас негативний висновок експертів до закону. Там реально ряд таких якихось речей незрозумілих. Більше того, мене атакують, напевно, і Юрія, експерти, які і в Інстаграм, в соцмережі засипають конкретними там фактами про те, що в тому законі нехорошого. Тому ми в опозиції, зараз дивимося на цей закон, очевидно, іншими очима, ніж дивиться влада. І сьогодні Арахамія, колега Юрія по фракціям і по парламенту, вніс пропозицію, аби його сьогодні не розглядати. Це закон 41-42, і про нього мова йде. Як буде далі, будемо бачити, як будуть голосувати монобільшість. У нас позиція чітка, ми не будемо підтримувати. Я вам скажу, приблизно за такими сигнальними, так би мовити, розрахунками, близько половини не підтримує. Так. Власне, наш ефір добігає кінця. Буквально по хвилині кожного, аби підвести підсумки локдаун, як будемо жити і, власне, як будемо з нього виходити. Пане Олеже, вам слово перше. Ну, як жити? Дотримувати. Перше, я кажу, це дійсно це соціальна відповідальність громадян. Тобто дотримуватись певних правил, як то кажуть, не чхати людям в обличчя, зберігати соціальну дистанцію, і засоби профілактики і індивідуального захисту. Ну, треба з цим якось так звикнути і дотримуватись цього. Все рівно це допомагає хоч якось зменшити наслідки передачі. Дякуємо, пане Дмитре. На мою думку, що локдаун на даному етапі недопустимий. Потрібно якось владі другим способом людей коригувати, щоб дотримувалися дистанції, масочного режиму і всього остального. Пане Андрій. Ну, враховуючи той досвід інших країн, про які я говорив, що ті країни, які застосовували жорсткі локдауни, у них найвища захворюваність і смертність. Плюс, враховуючи те, що десь місяць тому навіть Всесвітня організація охорони здоров'я офіційно заявила про те, що економічні наслідки від економічних обмежень є набагато важчими, ніж наслідки від поширення самого коронавірусу. От враховуючи ці два факти, я так більше схиляюсь до того, що локдаун в Україні не має сенсу вводити, і в таких жорстких обмежень, які були навесні у нас, точно застосовувати не можна. Тому що від соціальних стресів смертність вища, ніж від самого поширення вірусу. Я думаю, пан Лукашенко зараз би підтримав би таку позицію. Пане Юрію. Я думаю, що Каміну слід відмовитися від ідеї локдауну. Це перше. Друге, людям, які заробляють самі на себе, шукати нові методи, яким чином все ж таки створювати прибуток. Це складно, але це можливо. І по можливості створювати запаси з того, що є. Тому що, ну, я думаю, що це ще не завершення цієї історії. І як не крути, там якийсь зимовий період і так далі. Мусимо пережити цей період. Вже що буде робити влада, це питання номер два. Люди все одно в більшості випадків забезпечують себе самі, воно так майже завжди і було. Ну і останнє, всім просто хочу побажати міцного здоров'я, зміцнюйте імунітет, думайте про те, як самим ставати всередині сильнішим. Дякуємо. Наша позиція залишається в тому, що уряд насправді має дати зрозуміння алгоритм дій, подальших дій для людей, для підприємців, яким чином вони мають забезпечувати себе, отримувати послуги і сподіватися, розраховувати на те, як вони будуть жити далі. Дякуємо. Ну, я також вважаю, що локдаун – це не той механізм, який дасть можливість зупинити кількість захворюваності. А у нас є постанова авторства Тимошенко, яку, до речі, підтримав весь парламент 300 чимось голосів, яка чітко по пунктах дає дороговказ уряду, як зупинити ріст захворювань. Там все.
від А і до Я, від лікарів, від їхніх страхувань і до тестів, до мобільних бригад, які на дому мають робити ці тести, а не люди мають перебігати, їздити в громадському транспорті, заражаючи інших. Як в чергах не потрібно стояти в лікувальних закладах, але робити це в інший спосіб, як прописано у тій постанові, ще раз повторюю, яка підтримана 300 з чимось голосів. Оце реальний механізм, який дасть можливість зупинити. А локдаун може призвести з великим вірогідністю до голодних бунтів, раз, і по-друге, мародерство і всякі різні речі. Тому що людям потрібно щось їсти, годувати своїх дітей і щось споживати самому. Дякуємо, дякуємо кожному, хто прийшов до нас до студії, дякуємо за цю цікаву розмову. Так вийшло, що я думаю, що всі ми зараз, якщо запитати, проти локдауну. Це якщо говорити про підсумки нашої програми. Мені здається, що думка наша, вона відображає думку більшості українців. Втім, шановні глядачі, буде локдаун чи не буде його, в будь-якому разі підтримуйте себе в оптимістичному настрої, бажаємо вам хорошого здоров'я. І насправді, я думаю, от було сказано, що психологічне здоров'я, воно в першу чергу впливає і на фізичне. Давайте зараз, знаходячись перед телевізійними екранами, коли у нас трішки серденько стискається через ці всі нові факти, через цю всю інформацію, давайте видихати і все-таки вірити в найкраще, що цей час пройде, і ми заживемо навіть краще, ніж жили раніше, ото рік тому чи півтора року тому, коли слово ковід ми навіть не знали. Ну, дай Бог, щоб, знаєш, у всіх були такі позитивні настрої. Я думаю, що про локдаун будемо говорити і не раз, про наслідки і про вихід з локдауна будемо говорити весь 2021 рік і не тільки. Дякую, що були з нами, дякую, що дивилися. Не примикайтесь, далі буде ще цікавіше і пам'ятайте, правда тільки тут.